Слідом за Вишневецьким всередину козацького війська вдерся з кільканадцятьма полками ще і конець польський, і збите копитами поле ще дужче залилося козацькою кров'ю. Де ж був гетьман, що не дав всередині війська другого ватажка? Він гнався за ханом, а хан, почавши зранку показне бойовище, зразу ж повернув свого коня назад і звелів морзам одводити татарів до Дубна, поскакав геть з кривавого поля, покинувши своїх спільників ворогам на поталу. Хоч і далеко від свого війська, але Хмельницький таки догнав хана. З глянця на бога гукав він ханові: «Що ж ти зо мною робиш? Заверни орду до бою! Ще ж бойовище тільки розпочалося, доля ще зглянеться на нас, ми ще переможемо!» Але хан не хотів і слухати. А коли гетьман почав йому дорікати, то іслам Гірей зволів його арештувати і повіз із собою до Криму. Розірване надвоє козацьке військо лишилося само проти вчетверо дужчого ворога, і до того без гетьмана, без військового писаря, що теж був при Хмельницькому, і без військового Савула, що зрадив. А вже видно було, що змагання козаків даремне, але богун не стратив віри в козацьке завзяття і міць козацького духу. Побачивши, що сталося всередині козацького війська і в таборі татарів, він лишив проти лівого ворожого крила два полки, а з трьома зважився йти на поміч всередині. «Брати мої любі, лицарі завзяті!» – гукнув він до своїх козаків. «Покинули нас зрадливі спільники бусурмени, то й на краще, бо не годилося нам з невірами брататися. Тепер не бусурмени, а сам милосердний його святі будуть нам спільниками і допоможуть нам оборонити свою волю. За мною, панове товариство, кому судилося вмерти, того смерть і на ліжку знайде, а кому не судилося, того ні куля, ні шабля не візьме». Розгорнувши козаків лавою, богун несподівано й грізно, мов божа кара, вдарив у бік полкам Вишневецької конець польського. Вихром летіли за своїм ватажком козаки, лишаючи позад себе купи ворожого трупу. У ворогів збився гармидер, а вони не розуміли, звідкіля наскочили на них козаки, і скільки їх, а бачили тільки запальне козацьке завзяття, що несло їм смерть. Спинилися польські полки і відкинулися назад, як полохлива отара, побачивши вовка. Ще один такий наскок, і перемога буде на боці козаків. Але заблудилася сьогодні козацька доля. Не розгляділи за куревою пушкарі середніх полків, що то біжать лавою їхні спасителі козаки, думали, що то нове вороже військо, і почали громити богонові полки з гармат. Тяжко засмучені подіями цього нещасливого дня, козаки одійшли надвечір ближче до річки Пляшевої і, не вважаючи на втому, почали окопуватися і лагодитись на завтра до нового бою. На другий день польське військо почало облягати козаків півколом, притискуючи до річки. Джаджалій, що йому гетьман придав керманництво, почекавши день, скликав увечері козацьку раду. Всі нетерпляче виглядали Хмельницького, але його не було, і ніхто нічого про нього не чув. Козацтво хвилювалося. «Гетьман зрадив і покинув нас ворогам на поталу», – укали козаки. «Оберімо нового гетьмана!» Обрали таки ж Джаджалія. Він зразу ж послав до короля посланців просити, щоб поляки помирилися на зборовських умовах. А щоб вороги не подумали, що козаки їх налякалися, – богун ударив з козаками на окопи, що поляки почали вже насипати проти козацьких. «Гине козацька слава, пани брати!» – гукав він до козаків. «Рятуймо її!» І козаки чесно рятували свою славу. Мов блискавка налетіли вони на нескінченні ворожі окопи і почали кривавий бенкет. Всі, випереджаючи один одного, щоб більше вбити ворогів, але за всіх прутчіше летить конем Довбня, і ворожі голови, мов спілі кавуни, репаються від його важкого келепа. То він прокладає шлях своєму побратиму полковнику Богуну, що, піднявши до гори шаблю на чолі трьох полків, забігає тепер упродовж окопів і винищує ворогів.
І славно скінчився сей день для козаків. Полягло поза окопами більше 2000 поляків. Під той самий час Джаджалій водив другі полки за річку Стир. Але там козаки здибали не поляків, а німців. І як не насідали на них, а не вибили шансів і мусили повернутися на свій бік. Щоб помститись на німцях, Богун, діждавшись півночі, коли німці, втомлені бойовищем, поснули, перебрів з 200 охочих козаків через Стир, війшов нишком у шанці, і поки 100 з довбнею на чолі колола та вбивала сплячих німців, ляцьких прислужників, він зняв з окопів 3 гармати і перетяг їх з 200 козаків на свій бік річки. Тим часом німці почали прокидатись, зарепетували на гвалт, і почалася колотнеча. «Повертай козаків на сей бік», – гукав Богун Довбні. «Ще раз вертайтеся за гарматами», – отгукнув Довбня. «Ми вдержимо німців». Богун ще раз по поясу воді перебрів через річку і ще раз зачепив і потяг своїми козаками 3 гармати, але німців піднялося вже 100, і вони почали утискувати 100 козаків. Люто довбає німців Довбня по ребрах та по головах своїм келепом, отходячи помалу своїми козаками до річки. «Перетягли!» – почувся Богунів голос. «Стрибайте в річку, а ми будемо бити німців з рушниць!» У цю мить Довбня так вдарив якогось німця келепом, що келеп вирвався у нього з руки і впав поміж ворогів. «Келеп! Келеп!» – гукав Довбня до товаришів. «Келеп вирвався! Не дайте, діти, ворогам на поталу мого келепа!» Козаки знову наперли на німців, кількох вбили, і Довбня вхопив був свого келепа. Але у цю мить німець влучив його шаблею по правій руці і розрубав її до маслака. Зціпивши зуби, Довбня вхопив келепа лівою рукою і, відбиваючись від ворогів, потяг з козаками до річки і перебрів її під захистом куль Богунової сотні. Вертаючись до табору, заспокоєний удачею щасливого дня, Богун згадав про Марину. Йому заманулося її бачити. Козак не знав, що його наречена була тут, біля нього, на цьому самому зеленому, политому тепер кров'ю полі. Зрада хана одміняла становище його нареченої. «Хан зрадив умові», – міркував Богун. «Він порушив спілку з нами і тим зробив Марину вільною від її слова. Вона тепер владна покинути хана і повернутися в рідну країну». Ці міркування вкинули в серце Богуна надію на можливість повороту Марини до нього, і він, оживши душею, почав дивитись на світ іншими очима. На другий день до табору повернулися від поляків 2 з посланців Джаджалія і принесли дуже лихі вісті. Поляки вимагали, щоб козаки перш за все віддали їм всі свої гармати, далі, щоб видали всіх полковників, а самі, щоб віддалися на милость короля. А друга звістка була про те, що 3-й козацький посланець, полковник Криса, зрадив і передався до ляхів. А вдарили козаків котли, скликали раду, почали хвилюватись. А тут ще під той самий час привезли до ляхів великі гармати з Львова і Замостя. І вони розпочали таку пальбу по козацькому табору, що, здавалося, зараз земля розсядеться. І на раді ледве можна було чути голоси. Багато з козаків і всі посполиті, що ніколи не чули такої пальби, схибли духом і згоджувалися просить милосердя. Почувши вигуки легкодухого селянства про згоду, Богун зблід на виду. Його серце пайнялося страхом за те, що тут, під Берестечком, можуть бути знищені здобутки всього великого повстання. Так ні, ще він, Богун, краще вмре. А не попустить, щоб кров братів, що 3 роки проливалася, загинула марно і не лишила по собі ніяких наслідків. Він вийшов на середину кола і вклонився товариству. «Дозвольте, панове товариство, слово сказати». «Говори, будемо слухати», – почулося з натовпу, і козаки потишилися. «Славне лицарство!
Чи можна ж нам тепер мати надію на почесну згоду з ляхами, коли вони бачать свою перемогу? Віддати себе на милость? Та хіба ви не знаєте панської милості? Запряжуть вони знову вас і дітей ваших в ярма, та й будуть вами землю орати, будуть батогами вас підганяти та бидлом звати ще гірше, як раніше було. Чи на те ж ми кров свою проливали вже 3 роки? Чи на те ж поклали свої голови тисячі товаришів наших славних лицарів, щоб ми легкодухи знову віддали Україну в неволю? Що таке єсть життя людини, навіть життя десятків і сотень тисяч людей в порівнянні з життям і з існуванням всієї країни? Не ляхи нам страшні, і не вони нас перемогли. Згубив нас зрадливий спільник та наші перевертні недолішки. Зараз король непереможний, бо зібрав собі на поміч і німців, і угорців, але вони не завжди будуть коло нього. Ліпше ми вчинимо, коли вийдемо звідсіля по ворожому трупу. А як тільки ні, то хоч і всі поляжемо головами, а щоб не робити згоди тоді, коли ми у найгіршому, яке може бути становище. Не губіть же, пани, брати козацької слави та волі ваших дітей, і не ставайте до згоди з ворогом. Нехай не вмирає козацька слава. Навіть страшного реву гармат почути тепер стало неможливо за вигуками козаків. Не погубимо козацької слави, битися будемо до загину, гетьманом богуна. Богуна закидали шапками, і він згодився бути гетьманом, але тільки наказним, поки вернеться Хмельницький. 7 день після того бився богун з ляхами невпинно. Він забув, що то є сон і що то значить спочинок. Він брав польські окопи, псував їм гармати, винищував несподівано цілі хорогви і притому завжди водив у бій козаків сам. Поруч нього падали сотні товаришів, от куль і шабель. Він же був цілий і здоровий. З цих днів поляки почали клясти богуна як найлютішого ворога, а козаки почали дивитися на нього з острахом, вважаючи за характерника, через те, що його не брала ні куля ворожа, ні шабля. Богун знав, що йому не перемогти поляків, бо війська в нього було тепер у 5 менше, ніж ворогів. І до того цілу третину його війська складали селяни з косами, що були не тільки цілком непридатні до великого бойовища, але при тому становищі, в якому опинилося козацьке військо, вони йому заважали. А через те богун зважив за найліпше вибитись з облоги і йти на Україну. На 8-й день облоги богун довідався, що погоничі і всі селяни без його відома збирали чорну раду і мовилися там, щоб захопити несподівано його самого і всіх полковників і видати ляхам, себто вчинити те, що було зроблено під кумейками. Богун не розгнівався. «Не розуміють, що чинять», – говорив він, зібравши полковників, – «але я розумію їх, вони бояться, що поки ми тут гаємо час, там на Україні наші зрадливі спільники татари забирають їхніх жінок та дітей в неволю». На нараді полковники вирішили не гаять більше часу, а завтра ж робити через Пляшеву і через болото 3 мости або греблі, і за день такі греблі були зроблені з возів, кухов, всякої деревини, лантухів, кожухів і з усякого збіжжя. До ночі греблі були закінчені, але поляки довідалися про заміри богуна і послали Лянскоронського за річку Пляшеву, щоб заступити козакам шлях. Становище богуна було дуже тяжке, але він зважився пробити собі шлях зброєю, викотив на греблі по 2 гармати і звелів, стріляючи, посувати їх вперед, а за гарматами йти козакам. Бойовище почалося поночі. Богун припускав через греблі по черзі то піші, то комонні сотні, і ті зразу ж за греблями ставали до бою. Було темно, поляки стріляли наосліп і до ручного бою ставали несміло, до того ж козацький ватажок скоро притиснув їх до болота, і вони пішли в розтіч. Одігнавши ворогів, богун знову вернувся до гребель і звелів придержати командних козаків, а раніше перетягти всі гармати та пропустити піше військо. За якийсь час притягли всі 58 годящих гармат і 23 попсованих покинули.
Слідом за гарматами посунулися піші козаки, а перед світом рушили й комонні. Богун, доручивши переднє військо Джеджелієві, сам був весь час біля гребель, доглядаючи, щоб козаки не товпились і не попсували гребель. Світом до Богуна наблизився Лучко. «Що ж це ти, гетьмане? Покинув військові корогви?» «Ні», – відповів Богун. «Запорозькі корогви я всі побрав, а ті, що жаловані нам польськими королями, покинув умисне, бо не годиться нам шанувати корогви того, з ким воюємо. Нехай ворог наш, король, бере їх собі назад». «Владика ще лишився в таборі», – обізвався до Богуна полковник Пушкаренко, переходячи греблю з своїми полтавцями. Богун послав за митрополитом, але той одмовився йти, сказавши, що перейде греблю останнім. Поспільство Богун ще не переводив, бо світом напереді знову почулася пальба, і там потрібно було добре озброєне військо. Давно вже встало сонце, але був туман, і в головному ворожому таборі досі не знали про те, що Богун уже виходить з усім військом. До 10-ї години він перевів через греблі 47 тисяч козаків і лишив в таборі лише 3 тисячі, щоб захищати поспільство. Ті 3 тисячі своїм полковником Нечіпайлом мали прийти останніми. Дійшла нарешті черга й до селян. Їх було в таборі біля 25 тисяч чоловік, і Богун мав надію, що за 2 години вони перейдуть усі. У цей день було саме Петра, і селяни вже сіли в таборі розговлятись, коли одноказного гетьмана прибіг посланець з наказом рушати їм до гребель. Поспільство не хотіло кидати обіду і не рушило з місця. Щоб хоч з боку поляків не було досі жодного пострілу, і кинулися величезним натовпом, як сполохана отара до гребель. Біля гребель вони давили один одного, задні спихали передніх прямо в річку мимо гребель, а на самих греблях збивали один одного додолу, давили ногами, вкидали в болото. Даремно Богун гукав їм з того боку, що ніхто за ними не женеться, що немає ніякої небезпеки. Селяни, здається, стратили розум з переляку. І от ті греблі, що витримали вагу гармат і цілих полків комонного війська, тепер не встояли і під вагою безладного натовпу почали поринати в болото. Тим часом поляки, почувши несамовитий галас поспільства, наблизились і, побачивши, що в козацькому таборі такий гармидер, вдарили на козацькі окопи. Полковник Нечіпайло, хоч і знав, що з 3 тисячами козаків і не зможе вдержати ворогів, проте одважно перестрів їх на окопах, зваживши краще вмерти, ніж покинути селян без оборони. Козаки привітали ворогів кулями з рушниць і далі хрестили списами і шаблями, вони билися як леви, почуваючи велику вагу свого обов'язку, і гинули один по одному, віддаючи своє життя за дорогу ціну. А владика Іосаф ходив по табору з хрестом, умовляючи селян не давити і не топити один одного в річці, а йти назад та обороняти разом з козаками окопи. Чимало було таких, що послухали його слова, але було вже запізно. Десятки полків польського війська вже задавили оборонців окопів, вскочили в козацький табір і почали різати українських косарів. Ніякі благання про милосердя не помагали. Ляхи різали навіть погоничів, пекарів і кухарів, витягаючи їх з-під возів. Збилися українські недобитки з косами біля владики, і той, піднявши хреста, благословляв їх на смерть. Всі полягли косарі. Віддав Богу душу разом з ними і владика Іосаф, порубаний шаблями ворогів православної віри. Небагато слави придбали собі поляки берестечком, бо вони вигубили тут більше 20 тисяч неузброєних селян,
Узброєних же козаків, що мали чим оборонятись, за всі 8 день бойовища під Берестечком загинуло не більше як 10 тисяч. Богун визволив козацьке військо з-під Берестечка, але воно було без обозу і без харчів, харчуватись від мешканців, ідучи великим військом, було неможливо, через те наказний гетьман пустив козаків іти різними шляхами, наказавши всім зійтися до Білої церкви та до Маслова броду. Коли Богун вийшов з облоги, між ним і ханом було 9 день походу. Проте, знаючи, що з великим військом хутко йти неможливо, він мав надію скоро догнати хана. При Богуні були Влучко, Довбня з перев'язаною рукою і кілька сот козаків. З ними була й військова скарбниця, Шухлядка з 4 мішечками червінців. Шлях, що їм сунулася орда, добре визначався трупом коней і силою чорних круків, що злетілися до цього шляху з усієї України. 2 тижні, примінюючи коней, Богун гнався цим шляхом за ханом і на 3-й тиждень нагнав його в Константинові. Від Берестечка до самого Константинова всі татарські греми везли поперед війська, і Марина 2 тижні не бачила хана. А тільки добігши сюди, хан упевнився, що погоні не буде, і зважився відпочити і побачитися з жінкою. Марина зустріла його непривітно, а вона знала, що хан з усією ордою покинув козаків, знала і те, що він взяв в полон Хмельницького військового писаря Виговського, і те навіть чула, що він мав думку віддати гетьмана і писаря королеві за кількох мурзів, що поляки захопили в бранці під Берестечком. Молода жінка 2 тижні боліла душею за долю України, що мала знову лишитися без гетьмана, і вже скільки разів посилала до хана листи з проханням догнати її та дати можливість побачитись з нею, але все було даремно. Хан хоч і дуже нудьгував за дружиною, але не наважувався побачитися з нею, опасаючись, що Марина буде вимагати, щоб він вернувся до козаків під Берестечко. Тепер же вороття було вже неможливим, і він наважився побачити. Хан увійшов у захисний, розкішний намет своєї жінки, вдаючи себе байдужого до того, що було, і навіть веселого. Після привітання він сів на складену з подушок софу і хотів посадовити жінку собі на коліна, але Марина випручалася, сказавши, що раніше, ніж жартувати, вона хоче почути від хана, що саме сталося під Берестечком, бо від цього залежить те, чи бути їй дружиною хана, чи мати його за ворога. «Отже, я так і знав, Газізю, – почав іслам, – що ти тут на мене ремствуєш, а проте я ні в чому не винний. Я розкажу тобі все, як було. Поляків було далеко більше, ніж татарів та козаків. Озброєні вони самопалами і гарматами, тоді як татари з писами та сагайдаками. З козаків же половина мала в руках тільки коси. Як же було нам з поляками змагатися? До того ж, у козацькому таборі зразу сталася зрада. А мої мурзи, побачивши ту зраду, подумали, що козаки навмисне піддаються полякам, щоб спільно з ними вигубити татарів. От мурзів і охопив жах такий, що вони кинулися хто куди, а за ними і вся орда. Невже таки ти, моя Люба, гадала, що я, славний лицар і нащадок великого Батия, своєю охотою поклав би на свою голову таку ганьбу? Останні слова зробили на Марину вплив. Справді, міркувала вона, не може цар своєю охотою зажити собі такого сорому, щоб утекти з бойовища. Марина глянула на хана ласкавіше і сіла поруч. Ну, а нащо ж ти забрав от козаків гетьмана саме під час, коли він був там найбільше потрібний? Хан трохи замішався, але почав викручуватись. Сам він до мене приїхав і заїхав зо мною аж за милю від свого табору. Як було мені пустити його самого, коли поляки зразу ж оточили козацький табір з усіх боків? Ніякий господар не пустить свого гостя на видиму небезпеку. Ну, а тепер чому його не пускаєш? Та ще я чула, неначе ти хочеш видати гетьмана королеві.
Дурниці це Газізю. І на думці не мав я його видавати. Мені потрібні гроші, щоб викупити моїх морзів, що вскочили в бранці. А позаяк в усьому винний Хмельницький, я й вимагав, щоб він дав мені гроші на викуп морзів. Речі хана здавалися Марині щирими, і вона все більше заспокоювалася. «Ну, от бачиш, моя зоре ясна, – весело говорив хан, радіючи, що вибився таки на сухе. Ти хотіла їхати з військом, щоб мене розважити, а замість того дорікаєш мені і гніваєшся на мене тоді, коли мене спіткала недоля, і мені й без того гірко». Марина почувала себе трохи винною, поклавши йому руку на плече, сказала ласкаво: «Ну, пробач мені, мій володарю, коли я винна. Ти знаєш, як болить моє серце за рідним краєм, а ти все-таки пусти гетьмана, він гроші тобі і так віддасть. Не тільки що пустю, а навіть знову допоможу йому перемогти поляків, я від спілки з ним не одрікаюся». Марина повеселішала, почала шуткувати з ханом, набила йому, як завжди, кальяни, сіла на подушках біля його ніг, так він дуже любив. На другий день до Костянтинова прибув богун. Тяжка і сумна була його розмова з гетьманом. Почувши, як загинуло поспільство на очах богуна біля гребель, як поляки вирізали всіх, навіть неузброєних селян, Хмельницький заплакав, як мала дитина. Звістка ж про те, що військо зовсім не має обозу і харчів, дуже його стурбувала. Тут же українські ватажки після наради стали на тому, щоб з ляхами не миритись, поки не буде упорядковане військо. Маючи на увазі, що коли під рукою гетьмана буде військо, то і умови згоди з поляками будуть легші для України. У той же день богун прибалакав з ханом, заплатив йому за Хмельницького і Виговського 80 тисяч талерів, і хан зразу почав поводитися з гетьманом не як з бранцем, а як спільником. Виряджаючи його від себе, він дав гетьману на почет 5 морзів, а богун дав сотню своїх козаків, і з тим Хмельницький поїхав на Поволоч і далі на Корсунь збирати військо. Богун же другого дня мав їхати до своєї Вінниці, скликати козаків з Поділля і з ними йти до Білої церкви, куди мали зібратися козаки з-під Берестечка. Про те, що богун у Костянтинові та був у хана, зараз же довідалася Астара, а через неї і Марина. Молоду жінку обхопило жагуче бажання побачити милого, що був так близько в сусідньому наметі. «Це ж не буде зрадою ханові», – упевняла себе Марина. «Мені б тільки глянути на нього, і більше нічого. Я із того була б щаслива. А старочко, голубонько», – припала Марина до своєї вірної служниці, – «хочу глянути на милого». що ти, Газізю, схаменися? Мені б хоч єдиним оком». «Єдиним оком? Ну, давай, зробимо в наметі дірочку. І як він ітиме до хана, ти зможеш його побачити». «Ах, ах, як славно!» – аж заплескала в долоні Марина. «Зараз же давай ножика і проріжемо намета». «Тільки обережно, Газізю», – спиняла циганка. «Помітить євнух, буде погано». Марина довго стояла поміж полами намету, припавши оком до маленької дірочки, і таки діждалася, коли богун вийшов з ханського намету. Тепер вона уп'ялася в нього своїм оком, і їй здавалося, наче вона увійшла в свого милого і йде разом з ним. От він озирнувся раз і вдруге, обвів очима навкруги і зник за наметами. Марина, бліда як крейда, хитаючись, наблизилася до Софії, впала на неї. «Що тобі, що?» – допитувалася Астара, припавши до своєї господині. «Як він постарів, який він змучений! Не дивно те? Скільки турбот він зазнав, скільки день, мабуть, не злазив з коня, доганяючи нас». «Ні, не сама втома відбивалася в його очах», – говорила Марина задумано. «А що тобі здавалося?» «Нудьга в нього в очах, нудьга його постарила. А старочка, мені того не досить, що я його бачила. Поки не бачила, мені було легше, тепер я не можу. Я повинна з ним говорити, повинна розважити його, заспокоїти». «О, Газізю, оближте, поговориш, дужче вразиш своє серденятко. Забути його тобі пора». «Забути?
Здивовано спитала Марина. «Ні, того ніколи не буде, а старочко, я повинна бачити Івана і говорити з ним. Це я зважила непохитно. Ти владнаєш це, старочко, адже ти мене любиш? Схаменися, Газізю, та це ж смерть. Ах, що та смерть тіла, коли вмирає душа? Невже тобі життя таке дороге? Ти зараз слідкуй за Іваном і довідайся, де він ночуватиме». А стара злякано дивилася на свою улюблену господиню, навіть рукою полапала її за чоло. «Ти не в собі, дитино. Чи, може, ти надумала втекти з милим? Та хан же сплюндрує всю Україну і знайде тебе». «Ні, я не втечу. Я вернувся сюди. Я тільки повинна говорити з Іваном. А він озирався, він шукав мене очима». «Так як же це зробити? Я тобі сказала, слухай, учора хан хвалився, що ввечері сьогодні після намазу він збере до себе всіх мурзів, щоб обміркувати, як іти далі до Криму і кому саме яким шляхом іти. Поки тут буде нарада, я збігаю до Івана. А щоб мене не злапали євнухи, ти вбереш мене у своє вбрання і розмалюєш мене так, щоб була схожа на тебе. Я побіжу, а ти лишишся в наметі. Сюди ж ніхто з євнухів не насміє увійти. Бо проте давно, по моєму проханню, хан дав наказ. Загинемо ми обидві, дитино моя, сумуючи говорила Астара, але чиню твою волю. Вірна служниця побігла за богуном. Надійшов вечір, і коли добре смеркло, Марина, перероблена на Астару, вийшла з намету. Біля входу вона побачила вартового, а коло сусіднього намету стояв євнух, приглядаючи за наметом ханської жінки. «Цілий день сьогодні швендієш», – гукнув він до Марини, маючи її за Астару. Марина мовчки обминула його, пробігла поміж наметами, як її навчала Астара, а далі вийшла в поле і попростувала до міста, що визначалося на вечоровій зірниці неба банями двох церков. Почуття волі обхопило всю істоту молодої жінки. Обабіч неширокого шляху, що простягся по обніжку, хвилювалася спіла пахуча пшениця. В пшениці на всі голоси цвірчали цвіркуни, розповідаючи про чари ночі. А з-поміж квіток по обніжку на Марину дивилися своїми сумними очима зачаровані блищаки. Боже, як давно ходила вона вільними ногами по полі, як давно всього цього вона не бачила, не чула, не почувала. Це було ще тоді, коли живі були її батько і ненька, коли вона ще дитячими своїми пруткими ногами бігла по царині своїх власних ґрунтів. Як давно те було, здається, що минув з того цілий вік, а проте вона досі живе. Марина хутко наближалася до міста, з недалекого ставу чути було квакання і стрикотіння жаб, але той гармидер голосів нагадував щось близьке, нагадував їй дитинство і здавався за найкращі музики. Ось ворота міста. Марину спинив вартовий козак. Мешканці міста не доймали віри своїм спільникам і тримали рушниці напоготові. «Я до полковника Богуна по його наказу». Марина показала перстень Богуна. Старший на варті пропустив її і послав разом з нею козака до самої хати, де жив Богун. Через кілька хвилин молода жінка увійшла до свого милого. Той сидів замислений, але, угледівши циганку, зрадів, бо це визначало, що й Марина тут близько. «Сам Бог тебе посилає», – скрикнув він, – «чи здорова твоя господиня?» «Це я, Іване, я тільки вбрана циганкою, щоб мене не пізнали». Богун з несподіванки поточився однеї. «Марино, це ти? Ти покинула хана, ти втекла до мене!» Козак ухопив її в обійми. «Ми втечемо всю ж ніч», – говорив він, не пам'ятаючи себе. «І даю клятву, що не тільки хана і саме пекло не одніме тебе в мене». Він посадив Марину на лаву, горнув її до себе і цілував палкою ніжно, як сонце, що цілує своїм пекучим промінням спілу ягоду. Вона не змагалася. Сили покинули її, і вона вся віддалася його запальним обіймам і поцілункам. Вона мліла в його обіймах і не мала сили перечити щастю, що його так довго, так жагуче бажала. Нарешті вона опам'яталася. «Рідний мій, я бачила...»
Нудьга в'ялила мене, моя горлице, нудьга не тільки через недолю України, але й за тобою, моя бажана. Я вгадала це, сказала Марина, я побачила по твоїх очах, що ти нудьгуєш, і не мала сили, щоб не побачитись з тобою і не сказати тобі, що люблю тебе, як колись любила. І тільки, з мукою спитав він, тільки, моє серце, я повинна вернутися до хана. Руки козака впали і випустили її з обіймів. Щастя хвилини було розбите, як розбивається кришталевий кухоль з солодким питвом. Ти вернешся до зрадника, що згубив Україну? Ні, Іване. Я сама так гадала, що він зрадив, але вчора я з ним перебалакала. Все склалося так через нещастя. Татари налякалися великого польського війська і втекли. Хан заприсягнув мені, що не розірве спілки з Хмельницьким і буде давати поміч Україні й надалі. І ти ймеш йому віри? Подумай, друже мій дорогий, що було б, коли я б втекла з тобою? Хан погнався б слідом, шукав би мене і тебе по всій Україні і дощенту сплюндрував би нашу нещасну землю. Він догнав би тебе і забрав самого в неволю на тяжке катування, а не впіймав би нас, так забрав би з України в неволю сотні тисяч безвинних людей, однявши батьків від дітей, а дітей від батьків. Проклята доле, скрикнув з розпачем богун. Коли ж ти візьмеш мене з цього огидного світу, коли ти увірвеш пекельну муку моєї душі? Те, що ти говориш, Марино, правда. Будь вона проклята та правда, але тобі неможливо тепер покинути хана. Ще гірше неможливо, ніж було тоді в Бахчисараї. Богун сів до столу, змагаючись своїм почуттям, Марина сіла поруч і, обнявши його рукою, милувала і заспокоювала. Але час не стояв, час хутко біг. Хан, скінчивши нараду, запевне, зараз прийде до своєї Газізи. Що ж буде тоді? Нещасна невільниця схопилася. Богун сам одвів її за браму і повів полем, держачи її руку в своїй руці. Закохані розмовляли про останні події, будучину України, так, наче скоро мали знову побачитись. Нарешті Марина стала просити богуна, щоб він лишив її, бо їй самій безпечніше добігти до татарського табору. «Прощай же, моє серденько», – сказав полковник, притуляючи свою кохану до серця. «Мені недовго на світі поневіряти. Колись же ворожа куля таки мене знайде. Я тому буду радий. Мене час набуття, і я знову побачусь з тобою на тім світі. Там зійдемося і ніколи вже не розлучимося». «Де моє волосся?» – зненацька спитала Марина. «Під серце в мене, моя бажана, я ніколи не знімаю капшучка. Подай же мені слово, що носитимеш його попід серцем, аж поки ми знову зійдемося. Охоче, голубко, бо я й сам ніколи з твоїм волоссям не розлучився. Ну, тепер прощай». І, поцілувавши милого, Марина пташкою випорхнула з його обіймів і побігла до татарського табору. Нарада у хана справді скінчилася, і Астара сиділа ні жива, ні мертва, чекаючи всяку хвилину, що хан прийде, і, довідавшись, що його Газізі немає, власноручно зніме їй голову своєю шаблею. Не вспіла Марина вскочити в намет, як почувся поклик євнуха, що хан іде. Збентежені жінки сховалися поміж полами намету, і там Марина почала рвати себе вбрання своєї служниці, а Астара, вхопивши кухоль води, почала змивати їй обличчя. «Що ж це моя Газізя сьогодні мене не зустрічає?» – почувся голос хана зсередини намету. «Я була хвора, мій любий володарю», – відповіла Марина, тремтячи всім тілом. «І ось тепер я чепурюся, щоб не здатися бридкою своєму милому. Я навіть голосу не пізнаю своєї дружини, бідна Газізю. У тебе, певно, пропасниця. Чи не дме тут десь вітер попід полами намету? Не турбуйся, коханий, це минеться». Через кілька хвилин Марина вийшла до хана, загорнута в легкі саєтові запинала. Іслам Гірей уже сидів на подушках і, притягши молоду дружину за руку, посадовив її собі на коліна. Чи може бути більша мука для жінки, як та, щоб з палких обіймів милого перейти в холодні обійми нелюба? І Марина сьогодні зазнала тієї муки. Тіло підстаркуватого хана здавалося сьогодні Марині кістяком мерця, а його довгі руки холодними гадюками. Вона билася в його обіймах, як пташка в пазурах кота,
і викликала до себе смерть, так само, як за годину до того кликав до себе смерть вогун. Ранком другого дня хан підняв орду і рушив далі до Криму. Викупивши гетьмана, богун по умові з ним подався до Вінниці і порозсилав своїх козаків по всьому надбужжю набирати нове військо. Завзяті подоляни знову піднялися, і через тиждень богун навчав строю вже великий полк у 5 тисяч командних козаків. З тим військом він хутко пішов до Білої церкви, щоб там заступити шлях польському війську. Шляхом богун перестрівав ватаги козаків, що йшли з-під верестечка, і хоч ті були обдерті, голодні, поспішали до домівок, вогун умовляв їх прилучитися до нього. «Розійдетесь по хатах», – говорив він до козаків, – «то всіх вас переб'ють ляхи нарізно, і дітей ваших у бидло повернуть, а як станете разом зі мною, то перепинемо ляхів і зрятуємо свої домівки від ляцького руйнування». Більшість козаків слухалася улюбленого полковника і прилучалася до нього в такому числі, що під Білу церкву вогун прибув уже з 10 тисячами. Там він зразу почав окопуватися і озброювати Білу церкву гарматами, щоб дати ляхам одсіч. Тим часом Хмельницький перестрів ті полки, що пішли з-під Берестечка до Корсуня і Маслова Броду, і теж прибув з ними до богуна. Наближалися до Білої церкви і вороги. З-під Берестечка з великим військом сунувся Потоцький, а з Литви Радзивіл, а знову наближалася рішуча хвилина. Поляків було далеко більше кількістю, ніж українців, і Хмельницький, не наважуючись щепитися з ними, послав посланців, щоб перебалакати про згоду. Поляки згоджувалися замиритися, але тільки з тим, щоб лишилася автономною сама Київщина, всі ж останні землі України, щоб знову підлягали Польщі, як було до повстання. Богун і з ним багато козаків не хотіли приставати на такі умови. «Ти ж бачиш, – казав богун гетьманові, – люди не хочуть коритися ляхам, навіть неузброєні селяни дають ляхам одсіч. Цілі села й міста гинуть, змагаючись з ворогом, маючи за краще вмерти, ніж скоритися неправді. Ти ж маєш військо і не ведеш його в бій. А що буде, – відповідав Хмельницький, – коли ляхи і тут переможуть нас, як перемогли під Берестечком? Тоді знову будемо битися з ними біля Корсуня, Чигирина, на всякому місці. Продержимо ляхів під зброєю до зими, вигубимо їх без хліб'я, морозами, та вони й до Різдва не додержаться. У тебе козаків щодня буде більше, а ляхів щодня буде менше. Хіба не знаєш, що як не переливки, то вони зараз тікають. От тоді, коли заженемо їх, знову за Случ та за Стирь, тільки тоді можна про згоду умовлятись». Проте Хмельницький не зважився стати до бою. Він бачив, що після Берестечка козаки і старшина не так уже прихильно ставляться до нього, як колись. І боявся, що коли знову трапиться йому пригода, то його скинуть з гетьманства і оберуть іншого. Навіть богуна, не вважаючи на всі його послуги, Хмельницький тепер не любив за те, що той часто не згоджувався з ним у військових справах і не корився його волі, а богунова слава тільки дратувала його. Хмельницький боявся, що богун може скинути його і стати гетьманом. Богунові козаки, подоляни і волинці рішуче не хотіли ставати до згоди, бо їхня країна мала підлягати полякам. Вони від себе посилали до Потоцького посланців з погрозами, що не стануть до згоди, якщо поляки не згодяться на зборовські умови. Але ніщо не пособило. І Хмельницький підписав умову, власноручно вбивши при цьому булавою кількох козаків, що увічі лаяли його зрадником. Після Білоцерківської згоди становище України стало далеко гіршим, ніж після Зборовської. Польські жовніри і драгуни стали на зиму по всьому Поділлю, Волині, Братславщині і по всій лівобережній Україні. Під захистом свого війська туди зразу ж набігли польські пани і підпанки своїми орендарями-жидами. Пани поодбирали в селян землю, що її селяни вже 3 роки орали, поднімали худобу і всяке збіжжя,
люто помщалися на своїх кріпаках і в кого знаходили зброю, того катували. Завзяті подоляни і волиняни не хотіли коритися панам і лізти знову в те ярмо, що його вже 3 роки своєю кров'ю скинули. Вони збиралися в ватаги і переховувалися по лісах, і звідти билися з панами. Поляки ж, захопивши таку ватагу, нещадно катували селян, вигадуючи на них такі муки, що, здається, і саме пекло того б не вигадало. Одного ранку Богунові, що, стерявши через згоду гетьмана своє полкове місто Вінницю, жив тепер в Умані, сказали, що до нього прибули земляки з Поділля. Богун вийшов на ганок і з жахом поточився назад. Двір був повен страшних примар. То були неначе тіні людей з чорними ямами під чолом замість очей. Були такі, що замість носів та вух у них на обличчі червоніли роз'ятрені рани. Були кістяки з вишкіреними зубами, бо людям було відрізано губи. Де в кого замість рук були цурупалки, а по землі, мов павуки, каталися люди без ніг і без рук. Всі ці примари простягали до Богуна руки або цурупалки одних і казали до нього нелюдським стогоном і ревом, бо у більшості їх були урізані язики. Стогін вибився із грудей посивілого у січах полковника. Він зрозумів, що то за примари, бо ще під Білою церквою передчував, яка буде помста панів. «Врати мої рідні!» – з риданням кинувся Богун до калік. «Земляки мої нещасні! Побила вас лихая година, знущаються ляхи над вашою кров'ю, над нашим безголов'ям!» Гетьман відсурався нас, у калиті, хто мав можливість гукати, покинув нас ворогам на поталу, так хоч би ти згадав про земляків своїх. Ми вже загинули, але ще не всі, там понад Бугом та понад Дністром ще змагаються. Рятуй хоч тих. Нехай мене скарає Господь, відповів Богун, коли я покину шаблю, поки ляхи пануватимуть на Україні. Ідіть всі, везіть безногих у Чигирин до гетьмана. Нехай подивиться, до якої згоди з ляхами призвів він Україну, а я дам вам грошей, поводарів і листа до нього. А в листі до гетьмана Богун писав: «Глянь, Богдане, на братів наших з Поділля. Хоч ти рубай мені голову, а я зараз іду із своїми козаками до Бугу. Ліпше 10 разів вмерти, ніж бачити те, що ми бачимо». Ті каліки і рішучий лист Богуна зробили вплив на Хмельницького. До того ж, ще сейм у Варшаві не ствердив білоцерківської мови, і гетьман був вільний не рахуватися з нею. По весні 1652 року Хмельницький дав кілька козацьких полків своєму синові Тимошеві і звелів іти на поміч Богунові, а сам з кількома полками пішов позаду. Тиміш Хмельниченко сполучився з Богуном, і вони разом пішли на Буг до гори Батіг, де стояв з польським військом коронний гетьман Калиновський. Там козаки так погромили поляків, що з їхнього війська мало хто лишився живим. Було вбито навіть самого Калиновського. Після славного Батоцького бойовища знову піднялося на Україні все поспільство, а все панство кинулося тікати, кому куди пощастило потрапити. Козацькі сотні без наказу і навіть без дозволу Хмельницького вибивали по Україні польських жовнірів та драгунів. Богун своїм полком рушив з-попід батага на Поділля, добив решту польського війська і знову опанував своєю рідною Вінницею. Минув місяць, і все Поділля, Братславщина і Волинь, і вся лівобережна Україна були знову вільні од ляхів та панів. Радість велика стала по всій Україні. Люди, зустрічаючись, цілувалися і обнімали один одного, як на Великдень. Наслідки Берестечка були знищені. Та не дуже довго протяглося те щастя. За осінь та за зиму поляки назбирали нового війська. І весною 1653 року на Україну з 15-тисячним військом набіг новий польний гетьман Чернецький. Він намислив вжити нових засобів щодо війни з Україною, а саме
вирізувати всіх українців, хоч козаків і хоч посполитих, не дивлячись на те, чи озброєні вони, чи не озброєні, не лишати живими навіть жінок і дітей, щоб зрештою викоренити український непокірливий народ і заселити українські землі поляками. Несподівано набіг він з Полісся на Братславщину, попалив до останньої хати міста сам Городок, Прилуки, Липовець, Ягубець, Линці та Борщовку і до ноги вирізав там усіх людей. Ніколи в світі, навіть за часів Батия, не робилося того, що виробляв на Україні Чернецький. По руїнах сел та міст, вкритих непохованим людським трупом, бігли цілі табуни собак та вовків, розтягаючи трупи на шматки, а й вороння допомагало їм білувати кості. Вжахнувся Вогун, почувши про лицарську роботу Чернецького. І неважаючи на те, що мав попід рукою тільки один свій полк в 3000 коней, кинувся навперейми Чернецькому до замку Монастирище, щоб там заступити йому шлях. В Монастирищі дуже зручно було оборонятися, бо з одного боку козаків захищали високі муровані стіни та башти напівзруйнованого замчища, з другого під кручею бігла річка, а з третього, де підходило поле, Богун почав робити окопи. «Тут і помремо», – сказав Богун сотникам, – «якщо гетьман не дасть помочі». «Мені-то воно б і час уже», – обізвався Лучко. «Вже з мого товариства нікого немає на світі. Я один досі топчу травицю, не знаходячи собі смерті». Довбня з Влучком не погодився. «А в мене ще здорово на ляхів рука свербить. Тепер ось правиця загоїлася. Саме добре буде гатити їх келепом». Довідавшись, що в Монастирищі засів Богун тільки з одним повком, Чернецький дуже радів тому, що нарешті злапає проклятого українського бунтаря, що вже так дався в знаки полякам. Ставши табором недалеко міста, він зразу ж кинувся з кількома повками на козацькі окопи. Шалений був його наскок, але Богун дав йому таку оціч, що після того козаки 3 дні закопували трупи поляків, що лишилися по рівчаках поперед окопами. Ця оціч не спинила Чернецького. Війська у нього було в 5 разів більше, ніж у Богуна, а принада захопити славного козацького ватажка була занадто велика. Він щодня почав водити своє військо на нові штурми, приміняючи повки, щоб давати їм час спочити і щоб дужче стомити козаків. Через кілька день Чернецький помітив, що на штурмах у нього гине багато полковників та хорунжих, і що всі вони гинуть від стріл. Один вернеться з вибитим оком, другий з розірваним носом, а декому стріли доходили й до серця. То була робота Влучка. Він здерся на башту замку, простягся там собі, як панна Софі, курив люльку та виглядав побіля окопів польських привітців. А як кого наглядить, так той вже й його. Натягне добре тятиву свого лука, а стріла вже знайде, кого їй треба. Чернецький лютував з цього, але не міг додивитися, звідкіля летять стріли. 2 тижні вже тяглася облога, а гетьман не йшов Богунові на поміч. І навіть звістки від нього ніякої не було. Козаки стомилися і ставали байдужими. На 3-м тижні, щоб надати їм жвавості, Богун послав Чернецькому листа. «Милостивий пане», – писав він, – «я чув, що твої земляки прославляють тебе, як завзятого лицаря. Бажалося б мені подивитися, як ти б'єшся. Виходь зо мною на герць. Хто кого переможе, того й буде Монастирище. Не будемо й крові наших вояків даремно проливати». Пославши листа, Богун виїхав на доброму коні за окопи і почав викликати Чернецького. Козаки рясно вкрили окопи, любуючи на молодецьку вдачу свого полковника. Втоми, як не було, завзяття у всіх заграло в очах. Скоро й поляки почали виходити з табору, але Чернецький не виїздив. Богун басував своїм конем по полю, чекаючи супротивника. Аж ось затрусилася земля і забрещали шибки в Монастирищі від вибуху кількох десятків польських гармат. І Богун впав разом з своїм конем на землю. То Чернецький у відповідь на його листа звелів вдарити на нього з гармат.
але не впала ще з неба богунова зірка. Розірвала бомбами на шматки його коня, ніде самого не зачепило. Кинувся до полковника закопів Довбня з козаками, але богун уже встав і шаблею погрожував Чернецькому за його зраду. Ледве вспів богун повернутися до своїх окопів, як Чернецький вдарив на монастирище всім своїм військом. Скажений був цей штурм. Поляки лізли на видиму смерть, сотнями давили один одного по рівчаках окопів і, загативши їх своїм трупом, вискочили на вали. «Діти мої рідні», – гукав богун до козаків, – «пам'ятайте, що зараз ви захищаєте всю країну від нелюдського ката. Не погубіть же козацької слави». Але козакам не треба було нагадувати про козацьку славу. Вона була тут. Вони самі творили козацьку славу, і сотня козаків на передніх окопах вся полягла разом з славним своїм сотником Дрозденком, не покинувши і на крок окопу. Люто б'ються козаки і по других окопах, дорогою ціною віддаючи своє життя, незважаючи на те, що замок від бомб зайнявся, гасять вони пожежу і б'ються одночасно. Багато полягло вже навкруг монастирища ляхів, але що в них сила велика. І богун зрозумів, що задавлять вони козаків, бо вже вдерлися в окопи. Разом він помітив, що Чернецький пригнав вже під стіни всі до останнього полки, і що табір у нього порожній. Умить богун скористався з цього, і, доручивши військо Довбні, сам з тисячею козаків вибіг назад замку на поле і, оббігши польське військо, стороною вскочив в їхній табір і підпалив намети та скирти сіна. Поки тягся цей пекельний штурм, Влучко робив своє діло. Вибивав на вибір ворожих ватажків. Аж ось очі старого запорожця заграли лютим вогнем. Він углядів на окопі з піднятою шаблею в руці самого Чернецького. Мить одна, брязнула тятива, жалісно заголосила стріла, і впав Чернецький, залившись кров'ю. Стріла пробила йому обидві щоки, пройшла крізь рота і зачепила язика. Вхопили поляки свого гетьмана, витягши йому з рота стрілу, і понесли на руках до табору, але табір уже горів, а з-поміж польських наметів, мов вітер, вихопився богун і вдарив на поляків, що були побіля окопів ззаду. Вжахнулися поляки, не маючи майже нікого з привітців, і мов отара овець кинулися в розтіч, лишивши козакам у своєму таборі все награбоване по братславщині добро. Чернецького вони вспіли таки покласти на воза і повезли в Польщу, а всіх останніх більше 3000 поранених покинули на волю козаків. Всього вигубив богун під монастирищем 8000 поляків, сам же стеряв козаків всього кілька сот душ. Богун гнав решту польського війська через усю Волинь і знову зробив Україну вільною від ляхів. Але скоро на заході сонця почали збиратися чорні хмари. Король польський Ян Казимір, побачивши, що сам України не здолає, став до спілки з волоським господарем та семиградським королем, і тепер сам ішов з великим військом на Поділля, а з-за Дністра туди ж сунули волохи і ракочий семиградський. Довідавшись про те лихо, Хмельницький знову звернувся до хана за поміччю, і з тим же звернувся і до турецького султана. Султанові не до вподоби була спілка волохів з поляками, і він звелів ханові йти на поміч Хмельницькому. Хан зібрався неохоче і в розмові з Мариною ремствував на українського гетьмана. «Шість років уже, – говорив він, – як через Хмельницького я не знаю спокою. Виходить, справді так, неначе я на послугах у гетьмана. Час уже скінчити з цим». «Друже мій, – мовляла хана Марина, – це ж тобі такий гарний випадок, щоб віддячити королеві за берестецький сором. А то, що вороги твої заберуть собі в голову, що татарська міць у Нівець повернулася». Але ханові не так-то кортіло піднімати свою славу. Він тепер прийшов до думки, що вже час зовсім порушати спілку з Україною.
Бо за ці 6 років, що він не брав з неї ясиру, невольники в Криму і по всій Туреччині дуже подорожчали. Міркував він, що ставши тепер до згоди з поляками і набравши на Україні добрі гурти бранців, він може мати велику користь. «Тепер, Газізю, – сказав хан з поспіхом, – ціна на славу поменшала. Тепер гроші важать більше за славу». «Невже все можна цінувати на гроші? Ну, наприклад, за скільки б ти продав мене, коли б знайшовся покупець?» Іслам засміявся і, притягши Марину за руку, посадив її до своїх ніг на подушку. «Ах ти, моє блазенятко, продають тільки те, що самому не потрібне. Ти ж дорожче мені над усе на світі. Ти втіха мого життя, і коли б не ти, яке б воно було сумне? Чи справді ж ти так мене любиш?» «Я ніколи не гадав, що можна так любити жінку, як я тебе люблю». «Ну так, я певна, ти візьмеш мене на війну, як і той раз». Хан почав одраджувати їй те, він боявся, що Марина буде йому заважати в тій справі, яку він надумав. «Чи годиться ж тобі, Газізю, їхати? Заходить осінь, треба сподіватися, що і всю зиму доведеться пробути в поході. Де ж таки тобі поневірятися в наметі? Мені і той раз шкода було тебе. Скільки ти лиха зазнала, це було б собелюбством з мого боку, коли я б тебе взяв у похід. А мене так вабить ще раз побувати на рідній Україні», – сумуючи говорила Марина. Ці слова були ханові дуже неприємні, і він насупив брови. «Годі тобі вже про Україну марити думками. Де ж твоє кохання до мене, коли тобі досі Україна рідна, а не Крим? Вже 4 роки, як ти мені дружина, і час тобі звикнути до того, що ти правовірна і татарка». Марина зблідла на виду і встала з подушки. Ніколи в світі вона не буде татаркою і бусурманкою, як ніколи не забуде і своєї рідної України. Схвильована вона залишила цю розмову, маючи надію, що згодом вона таки умовить хана взяти її з собою. Надії Марини не справдилися. На сей раз хан уперто одмовив їй у її домаганні. Восени він вийшов з ордою в поход, зовсім не взявши гарему. Одночасно з ханом вийшов з Чигирина в поход з 12 повками козаків і гетьман Хмельницький. Наближалася осінь, Україна була вкрита копицями, складеними з снопів покошеного хліба. По кольору копиць ще знать було, де закладена червоно-золота пшениця, де жовте жито, а де срібно-жовтий овес. Зайшла саме возовиця, і по царині було чимало людей з возами. «Дивись, яка курява на сході!» – гукнула з воза жінка до свого чоловіка, що подав на вилах їй навіз снопи. «Чи не татари йдуть, боронь Боже?» «Хіба татари зі сходу йдуть?» – обізвався чоловік, придивляючись. «Певно, козаки з Чигирина». Хмара курява наближалася, і скоро з-за кряжа виникло велике комонне військо. «А он із заходу курява!» – скрикнула жінка, показуючи на захід. «Матінко, оце ж пропали ми, бо з заходу, певно, ляхи, та тут будуть битись з козаками!» Чоловік замитушився, запрягаючи волів, і поїхав геть далі від шляху. Зі сходу наближалося козацьке військо, чепурнете військо, і на добрих конях всі козаки як один. Ідуть сотня по сотні, полк за полком, коливаючись та виблискуючи на сонці гострими списами. Попереду сам Богдан Хмельницький їде на буланому, оточений пишною старшиною. То їде він походом на Поділля, аж до Дністра, бо туди наблизився і став під жванцем з великим військом його ворог, король польський. А за річкою біля Хотина стали його спільники, волохи і угорці. Побачив гетьман, що назустріч наближається військо, і здивовано приглядається. Розглядів він і те, що попереду того війська їде віз, а на возі щось чорне лежить. Панове, звернувся гетьман до старшини, що воно таке? Полковники, хто був з молодшими очима, вже розгляділи, що те чорне була труна. І догадалися, що то везуть тіло гетьманського сина Тимоша. Але ніхто не хотів того сказати вголос.
«Тиміш, Тиміш!» – з розпачем скрикнув нарешті гетьман. Хмельницький мав вже звістку, що в бойовищі з ляхами і волохами під Сочавою Тимоша було тяжко поранено, і тепер, розглядівши труну, зразу догадався, хто в ній. «Сину мій нещасний, любий, надія моя! Не побувайся, гетьмане, кажуть полковники, на все Божа воля! Слава Господові!» – скрикнув гетьман, опанувавши собою. «Славлю Господа, що мій син помер як козак і не дався ворогам до рук!» Гетьман зліз з коня, зійшла з коней вся старшина, військо козацьке спинилося. Всі поскидали шапки, віз з труною наблизився. А з-позад війська надійшли попи і заспівали вічну пам'ять. Пішов з кадила синенький дим і розвівався по вільному повітрі, а в повітрі над труною весело щебетали пташки, байдужі до людського горя. Поцілував гетьман труну свого сина. «Рано ти, сину мій, ліг спочивати», – попередив свого старого батька. А вклонився до землі гетьман і рушив з військом далі, щоб захистити Україну від ворога. Поблизу Жванця Хмельницький сполучився з ханом, і щоб вигубити польське військо, порадив ханові послати загони на Волинь та Галичину, щоб перетяти королю шляхи до Львова та Варшави. Порада гетьмана була влучна, і через якийсь час у польському війську почало вже не вистачати харчів, а тут ще надійшли морози, і польські жовніри почали мерзнути і гинути. Військо польське скоро почало ремствувати на короля і хвилюватися, а далі кинулося ватагами розбігатися. Спільники Яна Казиміра теж пішли до своїх домівок у Волощину та Угорщину, і король опинився в скрутному становищі. У початку грудня Хмельницький почав умовляти хана, що саме тепер час вдарити на поляків, але саме тут і король, знаючи своє кепське становище, почав перемовлятися з ханом про згоду. Ханові того тільки й треба було. Він взяв з короля 100 000 червінців і зрікся своєї спілки з козаками Хмельницьким. Таким чином гетьман з козаками лишився сам поміж двома великими ворожими таборами і мусив потайно одвести козацьке військо далі від зрадливого спільника, а через кілька день зовсім пішов з Поділля за Буг. Богун не дійшов з гетьманом до Бугу і повернув до своєї Вінниці, але скоро до нього надійшли звістки, що татари палять села і беруть людей в неволю. Полковник кидався своїм полком в усі боки, розганяючи татарські загони і визволяючи невольників, але мало що йому пощастило зробити, бо вся татарська орда в 100 000 коней розпорошилася по Поділлю і по Бужжю, мов сарана. Великі плач і стогін стали по Поділлю. Татари ловили молодих дівчат та молодиць, парубків та чоловіків, в'язали їм за спину руки, прив'язували одно до одного і так гнали до Криму. Тяжко зажурилися богнові товариші, бачачи навкруг себе руїну. «Тепер загине Україна», – говорив Довбня. «Немає їй захисту ні з якого боку, скрізь вона оточена ворогами». Проте богун з ним не згоджувався. «Ліпше знати, що навкруг в нас вороги, аніж мати за плечима таких спільників, що потайно кидаються на тебе тоді, коли тобі найбільше скрутно». Так говорив богун, і хоч болів серцем за долю України, але радів, що нарешті Україна не має лукавого спільника і буде покладатися тільки на свою силу. Тяжкі думи гнітили душу гетьмана, коли він вертався з-під Жванця. 6 років пекельної боротьби з ворогами, 6 років походів, турбот, пригоди, небезпеки в бойовищах, цілі річки пролитої крові, тисячі поруйнованих міст. Все те мало піти і лишити Україну знову без волі і безпеки. Тепер уже яскраво визнав.
Московське царство і посполиті люди, що бажали собі тільки вільного та спокійного хліба. Зрозуміли це і зараз після Берестечка чимало людей з Поділля, щоб уникнути панської помсти, піднялися і, побравши своє збіжжя, потяглися на східний бік Дніпра до Оскола, Харкова та річки Донця. Побачивши, що поляки знайшли собі спільника в кримському хані, Хмельницький зважив за потрібне шукати собі інших спільників. І він прямо з походу послав посланців до Свейського короля та Московського царя просити їх про спілку і поміч. Цар згодився прийняти Україну під свою зверхність. І 8 січня 1654 року в Переяславі відбулася Велика Рада, на якій гетьман, забезпечивши Україні добру автономію, умовив козаків присягнути цареві на підданство. Більшість козацької старшини і простих козаків пристала на умову гетьмана, але Богун та запорозький кошовий Сірко хоч і не сперечалися проти спілки з московським царством, але зреклися присягнути на підданство. Не встиг Богун повернутись з Переяслава до Вінниці, а вже в Варшаві знали і про те, що Хмельницький присягнув московському цареві, і про те, що Богун зрікся присягнути. З цієї незгоди козацької старшини король схотів скористуватись і послав до Богуна посланців, щоб прихилити його на свій бік. Богун чемно привітав послів і почастував хлібом сіллю та доброю чаркою, а після обіду старший посол, шляхтич Олекшич, почав виконувати доручення короля. Він повів розмову з Богуном від тих часів, коли українці жили в добрій згоді з поляками, не одрізняли навіть себе від поляків і мали державу польську за свою батьківщину. Далі він перейшов на ті часи, коли за гетьмана Сагайдачного козаки з славою билися поруч з поляками і були в Польщі в великій пригоді, а Польща свого боку проливала кров своїх синів, захищаючи Україну від турків. І от тепер, провадив посланець далі, Хмельницький знищив це єднання і залив кров'ю всю Україну і Польщу. Він упевняв усіх, наче б'ється за волю свого народу, а врешті зрадив своєму народові, віддав його на вічні муки в московське ярмо. Ти, полковнику, єдиний на Україні певний та меткий вояка і ватажок. На твоїх плечах п'яниця Хмельницький їздив весь час, і коли б не ти, то він нігде не взяв би над нами перемоги. Не йому, п'яниці непросипному, бути гетьманом України, а тобі, лицарю славному. Ми чули, що ти зрікся присягнути московському цареві, і от його величність король дарує тобі за те з усім твоїм родом шляхетство, доручає тобі гетьманську булаву і жалує тобі на власність староство, яке тобі найлюбіше. А щоб ти мені вірив, ось тобі королевський лист з печаттю. Богун взяв листа, прочитав його, сховав за кунтуш і вже тоді відповів. «Ти довго, вельможний пане, говорив, а я все те слухав, тепер послухай ти мене. Московському цареві я не присягнув, але не через те, що бажав би служити королеві, а через те, що вільному народові, як зараз ми, не личить нікому присягати». Булави від короля я не приймаю, бо вільному народові не личить приймати клейноди з чужих круг. Гетьмана України я не згоден бути, бо з цього пішов би розбрат поміж козаками і поділ України на двоє. Україна має гетьмана, обраного вільними голосами. Той гетьман Хмельницький, і у військових справах я йому корюся. Ще кілька день після того посли вмовляли Богуна взяти булаву, але він рішуче відмовився. «Перекажи його величності», – сказав він на останнє Олекшичу, – «що я дуже дякую за честь і дуже радий жити з поляками в згоді та тільки по-сусідському, як вільний поруч вільного, а не у підданстві». «Будеш каятися, полковнику», – сказав Олекшич, сідаючи вже на коня. «Польща могутня! Прийдемо ми на тебе з великим військом, поб'ємо твоїх козаків, тебе заберемо в бранці, а Україну спліндруємо так, що й живої душі на ній не лишиться». «Буде те, що Бог дасть», – відповів Богун. «А прийдете з зброєю, то битимуть вас на смерть, як і до цього били».
Марина нетерпляче дожидала хана з походу, щоб довідатися про долю України. А він прибув до Бахчисарая після Різдва, випередивши, як завжди, своє військо. Того ж дня, сподіваючись увечері хана в своєму покої, Марина вбралася в своє найкраще вбрання. Оздобила своє чорне шовкове волосся блискучою золотою пряжкою, на білу шию наділа кілька раз ків перлового намиста, а на ноги блакитні сріблом гаптовані черевички. Молодій жінці тепер минуло 24 роки, і вона саме розквітчалася чарівною красою української вроди і налилася, мов спіла ягода. Побачивши свою кохану дружину, іслам Гірей прямо зачарувався її красою і довго не мав сили відвести од неї очей. Марина привітно посадовила хана на софу, подала йому кальян і сіла біля його ніг. «Розповідай же, мій володарі, своїй газізі, як склався твій поход. Чи благословив Аллах твою зброю, чи добре погромив ти польського короля?» Хан зарані надумав, що говорити жінці, відповідав, не вагаючись. «Аллах був дуже милосердний до татарів. Він всемогутній вчинив так, що я, не проливши й краплі крові, добув все те, чого бажав. Як же те сталося, і що саме ти добув?» спитала Марина трохи збентежено, бо здобуття на війні перемоги без змагання здавалося їй неймовірним. «Ми з Хмельницьким безхліб'ям примусили короля згодитись на наші домагання. Я взяв окуп у 100 тисяч червінців, а Україні добув підтвердження зборовської умови. Україна тепер знову вільна». Марина, радіючи, поцілувала хана в руку. «Я знала, що в тебе добре серце, мій царю. За це я тебе і люблю». З радощів Марині справді здавалося, неначе вона любить іслама, і вона припадала до нього, пестила рукою його бороду, милувала його чоло, і дуже весела була увесь цей вечір. Після того дня життя Марини пішло, як і в попередні роки. Здобувши собі от хана дозвіл їздити Ридваном по околицях міста не тільки щоп'ятниці та по великих святах, коли їздив увесь ханський гарем, а повсякчас, коли б їй не забажалося, Марина часто користувалася цим правом. Хан вимагав тільки, щоб його дружина додержувалася закону і запиналася так, щоб тільки одне око її було видко. Але й цього закону Марина додержувалася тільки на людях. Виїхавши за місто, вона зовсім скидала душне запинало. На дворі почало теплішати. Сонечко в Криму рано почало пригрівати землю. Гори довкола Бахчисарая й тополі у дворі ханського палацу зазеленіли, і Марину потягло за місто. Їй подали Ридван, і вона за старою та озброєним євнухом напередку поїхала. З усіх околиць Бахчисарая Марині найбільше сподобався шлях до річки Качі, де понад річкою понависали такі дивовижні, чудово хороші скелі та кручі. Проте під той час біля Качі було що вогко. Марині ж заманулося побачити просторе небо без гір і побути на степовому повітрі, схожому до рідного повітря України, і вона звеліла вести себе на північ до річки Альми. Ридван виїхав за ворота міста і покотився степом. Молода жінка впивалася свіжим повітрям, любуючи на зелений килим степової трави, що вкривав невисокі розлогі кряжі, схожі до кряжів її рідного Поділля. Через годину на півночі виникла з-під гори широка долина річки Альми, помережена садами, виноградниками, тютюнищами і підперезана двома довгими рядами високих струнких тополів. Марина знала, що під цими тополями склався шлях до перекопу і на Україну, і полинула думками далеко по шляху на північ, вкрай веселий, на тихі води та під ясні зорі рідної України. «Чи не час нам повертати назад?» – спитав, обернувшись до Марини євнух. Зачарована далеким краєвидом і замислена згадками про рідний край, Марина здригнулася з несподіванки, і погляд її впав на великі натовпи людей, що були трохи осторонь від шляху. Люди були в сіряках, але обдерті, ноги ж їхні були босі і заюшені кров'ю. Сотні змарнілих, замордованих дівчат сиділи під тополями окремо від чоловіків,
пригортаючись одна до одної і з нудьгою похиливши свої голови. Понавколо натовпів стояли й їздили татарські вершники з довгими батогами. Скрик вибився з грудей молодої жінки. Вона зразу розпізнала, що то було за люди, бо вони були їй рідні, близькі, а нудьга й муки їхні були їй зрозумілі, бо вона й сама їх колись зазнала. То були бранці, невольники з України. «Як?» – скрикнула Марина. «Бранці? З України?» «З України», – відповів їй євнух, не гадаючи, що тим робить ханові велику прикрість. «Це ще тільки передня валка. Кажуть, що їх як сарани женуть». «Не може бути, це ж наші спільники. Яури хіба можуть бути спільниками правовірних?» – говорив необачний євнух, задивляючись разом з тим на гнівну красу ханської жінки. «Яури тільки існують на те, щоб працювати на нас, правовірних». «Привертай коней в праву руку до дівчат», – сказала Марина. «Нащо ж до них?» – схаменувся євнух. «Тобі не годиться ні з ким стороннім розмовляти. Я буду з ними розмовляти», – власна сказала Марина. «Привертай, а як ні, то я злізу з Ридвана і піду до них пішки». «Зглянься на Бога», – злякано скрикнув євнух. «Ти схотіла, щоб мені одрубали голову? Підвертай!» – вже з серцем скрикнула Марина. Євнух штовхнув візника, щоб той підвернув Ридвана до бранців, а сам обернувся до Марини і сказав нишком: «Тільки гляди, не хвались старшому євнухові або ханові, бо буде й мені, й тобі лихо». Марина не слухала його, бо вся уп'ялася очима у бранців. Ридван спинився біля купи дівчат. «Звідки ляво, дівчаточки?» – спитала Марина. Дівчата здивовано поглядали одна на одну. Татарка заговорила до них по-українському. «Не дивуйтесь на мене, сестрички, я така ж бранка, як і ви. Скажіть, звідки ляви?» «З Бугу річки, з-під Ладижина!» – почулися голоси. «Боже милосердний!» – скрикнула Марина з жахом. «Землячки ж ви мої рідні, як же вас побрато в неволю, коли у гетьмана з ханом спілка?» «Добра спілка!» Почулося з натовпу чоловіків. «Нема чого говорити». Марина глянула на голос і побачила поміж бранцями селянами молодого козака в темно-синій військовій чумарці. «Побила нас лихає година і покарав Господь за твою спілку з бусурманами», – говорив козак. «Хан зрадив нас, покинув Хмельницького самого, полякав на поталу та ще й зруйнував все Поділля й Надбужжя. Декого захопили татари, чи селянина, чи козака, усіх погнали сюди. А в мене ж, сироти, дома тройко маленьких дітей, хто їх нагодує?» Марина відкинулася назад Ридвану, ридання забило їй дух, і вона зомліла. Прочуняла вона аж тоді, коли Ридван котився вже далеко від Альми. Тут ридання вибилося з ханської жінки, і, загорнувшись з очима в своє біле запинало, вона билася в руках своєї вірної служниці. Тихо та сумно було надвечір у покоях Марини. Вона не мала сили бачити сьогодні хана, і листом його сповістила про те, що хвора і не може його привітати. Вона за весь день нічого не їла і сиділа весь час на Софії мовчки. А стара не турбувала її, щоб дати серцю переболіти, а тільки часто навідувалася подивитися, чи не треба їй чого. Коли вона заглянула в покій смерком, Марина спинила її. «Сядь, Астарочка, тут, біля мене». Астара сіла біля її ніг. «Він повинен вмерти, Астаро», – пошепки сказала Марина. «Хто, Азізю?» «Той, хто дурив мене, хто зрадив Україну і вигубив моїх земляків, ти знаєш, хто?» «Заспокойся, доне моя, хіба з того поможеться?» «Ні, я не заспокоюся, поки він буде живий. Як подарувати поганцеві те, що він зрадою взяв мій дівочий вінок, грався моїм коханням, тішився моїм тілом? Коли я віддалася йому, то, ти знаєш, зробила те заради волі рідної країни. Коли б же я знала, що він порушить слово, то я тричі прийняла б смерть, а не опоганила б себе з ним. Зрозумій, що тільки недавно, прибувши з походу, він брехав мені, і я й няла йому віри. Я цілувала його в руку, дякувала, милувала.
А та що й говорить? Цього знущання над собою я не подарую. Марина перевела дух і, грізно зиркаючи очима, повела далі. Він повинен вмерти. І ти, моя єдина порадниця, мені допоможеш. Не один раз уже ти служила мені вірній служби. Послужи, може, востаннє. Одячити або заплатити тобі я не маю чим. Все, що в мене є, не моє. Та чи є що такого, щоб тобі було потрібне? Твоя ласка мені потрібна, моє серденько. Тільки одна твоя ласка і більше нічого. Я вся твоя, старочка. Скажи, коли б тебе, дівчину, хтось принадив і одурив, ти подарувала б йому те? О, ні, циганки того не дарують. Я помстилася б люто. Ну от і у мене таке ж серце. Так ти мені допоможеш? Ти знаєш всякі зілля, то, певно, знаєш і отрутні. Отрути небезпечно, сказала стара. Отрута хутко зводить світу, догадаються на нас і катуватимуть на смерть. Байдуже, ні, не байдуже. Бо нас не зразу скарають, а будуть мучити довго, скільки день. А хоч би й так, перебила Марина. То от що, ми разом і самі вип'ємо отрути і не дамося їм на катування. Ну, добре, я знаю, що зроблю. Завтра ранком я побіжу в Чуфут-Кале. Там поміж руїнами стародавнього міста повинно рости одно зілля. Таке, що як висушити його корінці, розтерти їх та всипати в воду і дати дихати парою з тієї води людині, то у людини будуть отруєні груди, і вона поволі за тиждень або два помре. А як же ми дамо йому дихати з тієї води? Пошепки, мов злодійка, спитала Марина. Я всиплю зілля в воду кальяну. Марина встала з софи і почала ходити. Молоду жінку обхопило почуття огиди до самої себе, як до злодійки. І вона знову почала обмірковувати своє становище і шукати собі якогось викруту, але врешті знову-таки дійшла до думки, що іншого кінця не може бути. Через якийсь час вишукування вона скрикнула з радощів і витягла з землі невеликий корінець. До вечора все було зроблено, як циганка знала, і кальян був готовий. Але коли до Марини увійшов хан, Марина не подала йому кальяну, як завжди бувало, а хотіла ще раз пошукати шляху до його серця й сумління, щоб уникнути недолі стати душогубкою. І сівши, як звичайно, коло його ніг на подушки, з великим напруженням нервів почала розмову. Що коли б я звернулася до мого володаря з великим проханням, чи він вчинив би по моєму бажанню? Чого ж хоче моя зіронька? Ласкаво спитав хан. Я радий був би догодити своїй коханій дружині. Я бачила, що до Бахчисарая пригнали багато бранців з України. Чи випустив би великий хан всіх їх на волю, коли б я про те його попросила? Хан змішався, насупився, вигадуючи, як би викрутитись. Та правда, як ти знаєш, я випередив військо, мої вояки без мене там не втерпіли і набрали на Україні трохи ясиру. Проте пустити на волю бранців тепер ніяк неможливо, бо вони не моя власність, а тих, що їх побрали. Але ж ти говориш, що те зроблено без твоєї волі і згоди. Ти владен одібрати у свавільників усіх бранців і пустити їх на Україну. Хан знову замішався і ховав од Марини свої очі, дивлячись набік. Бачиш, Газізю, коли стрілець уб'є пташку, що висиділа малих пташенят, то чи не добріше він вчинить, взявши пташенят до своєї хати, щоб догодувати їх, ніж покинувши їх у гнізді на голодну смерть? Або спитаю, чи можна жити пташкам у зруйнованому гнізді? От так і тут. Куди подінуться на Україні дівчата, що взято їх у неволю, коли батьків їх повбивано? Куди подінеться жінка, коли чоловіка її вбито, а хату спалено,
Для кого працюватиме там чоловік, коли жінку взято, а дітей, може, потоптано кіньми? Так ти все це знаєш і гадаєш, що бранцям краще тут, у неволі, ніж у рідній країні. Що зроблено, те зроблено, і того вже не переробиш. Так ти не пустиш бранців назад на Україну. Про це не може бути й балачки, сказав хан знервовано. Кіт не пускає мишенятка, коли вже вгородив в нього свої пазурі, і залишимо Газізю цю розмову назавжди. А чому ти не подаєш мені сьогодні кальян? Пробач, пробач. Тепер я вже можу подати. Марина принесла кальян і подала його ханові, не вагаючись і не почуваючи вже себе душогубкою. Бо дорешті впевнилася в тому, що хан – свідомий запеклий кат і ворог України. Знервований хан не вгавав. «Обридло мені чути від тебе, Газізю, про Україну та українців. Здається, я вже просив тебе викинути їх з своєї голови. Пробач, пробач, мій володарю, це вже востаннє. Я повела з тобою про них розмову», говорила Марина, придивляючись і прислухаючись, як булькотіла в кальяні вода, коли хан тяг з чубука дим. «Від сьогодні ти вже ніколи од мене про них не почуєш. Будемо говорити про щось інше». Але вона вже не чула, про що далі говорив хан, бо її думками опанував жах, що хан лишиться в неї на ніч. Марина вже бачила в ньому труп і не мала сили навіть дивитися йому в очі. У великому напруженні нервів вона ледве діждала, поки хан викорив два кальяни, і після того почала скаржитися на хвороби, так що незадоволений хан мусив іти від неї. На другий день іслам Гірей почав кашляти і став хворіти. Через 4 дні до Бахчисараї прибули посланці від польського короля, щоб намовляти хана йти спільно з королем походом на Хмельницького. Але ханові вже так погіршило, що він не допустив посланців до себе, і ті поїхали в Стамбул до султана. Поки минув тиждень, хан Іслам Гірей лежав вже тяжко хворий, він кашляв, не мав чим дихати і не вставав з ліжка, а всі справи вершив найближчий до хана Мурза Хамамбет. Передчуваючи свій кінець, Іслам Гірей покликав до палацу найближчих своїх мурзів та старшого євнуха і почав з усіма прощатися. «Всемогущий Аллах над силу, – промовляв він, – кличе мене до себе. Скоряюся його волі, дякую вам усім за вірну мені службу і слухняність, і кожному з вас щось подарувати, щоб ви, маючи ті подарунки перед очима, повсякчас мене згадували». Тут хан почав перелічувати, кому і що він дарує, тому найлюбішого коня, тому сідельце сріблом коване, іншому шаблю з самоцвітами. «А тобі, Хамамбет Мурза, – сказав він, коли дійшла черга до Хамамбета, – як першому моєму прибічникові і порадникові, дарую я на спомин про себе найлюбішу мою жінку Газізю. Не кривди її, поводься з нею чемно й обережно, бо вона шляхетського українського роду і дуже говорлива». Всі мурзи припадали навколішки до ханського ліжка і цілували йому руку. На другий день після того хан помер. Його поховали, як годиться, по татарських звичаях. В гаремі ханському стояв стогін, ридання, жінки хана бідкалися про свою долю, не відаючи, куди їх подінуть. Тільки Марина була до цього байдужа, бо всі її думки були в тому, як би подати звістку Богунові, що тепер вона вільна і бажає втекти на Україну. Через кілька день по Марину прийшли євнухи, щоб одвести її до гарему Хамамбета. Але вона ставила свої вимагання. «Я піду тільки разом з своєю служницею Астарою, але Хамамбетові подарована тільки ти, а не Астара», – сперечалися євнухи. Марина правила своє, нехай Хамамбет купить Астару. Перекажіть йому, що я не буду жити без Астари і накладу на себе руки. Марину лишили ще на якийсь час у ханському гаремі, поки застережений ханом про завзяту її вдачу Хамамбет откупив Астару. Тоді разом з нею улюблена ханом жінка Газізя перейшла до Хамамбета. Нелегко розповісти про ті муки, що за останній час пережила молода жінка.
перші дні після отруєння хана вона ще жила почуттям задоволеної помсти на ханові за себе і за Україну, і те почуття заступало всі інші. Але через якийсь час, коли серце вже досить опалося помстою, Марина побачила, що смертю іслама не досягнено аж ніякої мети. Бо Україна і надалі буде гинути під натиском татарів та поляків, її ж, Марини, особиста доля буде далеко гіршою, ніж за життя з ханом. Надія на те, що передати Богунові звістку та ще й дістати від нього порятунок, що далі все більше покидала молоду жінку, бо тепер, коли татари були ворогами України, до Бахчисараї не приїздили ні козацькі посланці, ні українські крамарі. Що не день, то Маринину душу все дужче сповивала нудьга, серце заливалося розпукою, і вона вже двічі вмовляла Астару, щоб та дала їй отрути, і не допустила її достатись на знущання ще й другому бусурманському ласунові. Хамамбет навідувався до покою Марини, але поки що не чіпав її, бо у бусурманів існує звичай, щоб жінки додержували якийсь час жалобу по чоловікові. Тим часом ханом став брат іслам Гірея Махмед Гірей, і у Стамбулі йому було наказано по проханню королівських посланців іти разом з польським королем на Україну і спліндрувати її дощенту за те, що Хмельницький прилучився до Москви. Хамамбет почав збиратися в поход, і у Марини виникла думка попроситись, щоб він узяв її з собою, а там, на Україні, під час походів та бойовищ, утекти на волю. Тепер уже не було чого опасуватись, щоб прогнівати татарів своєю утечею, бо вони були одверті вороги України. З такою думкою, одного разу, коли Хамамбет завітав до Марини, вона почала в розмові з ним пригадувати, як її брав з собою хан, як вона з того раділа і як любо їй було жити з ханом у наметі. Чарівна врода Марини разом з її вихованням та вдачею вабила до неї Хамамбета ще тоді, коли він звернув на неї увагу хана. Тепер же, коли молода жінка пишно розквітчалася і була вже його власністю, Мурза хижо поглядав на її молоде тіло, нетерпляче сподіваючись того часу, коли скінчиться жалоба її по ханові. Зваживши на бажання Марини і підлічивши, що жалоба їй скінчиться під час походу, Хамамбет згодився взяти Марину з собою в поход разом за старою і другою своєю жінкою Хафіфе. Придбавши собі спільником кримського хана, польський король послав коронного гетьмана Потоцького і з ним 100 000 війська руйнувати Поділля. Хмельницькому неможливо було заступити Потоцькому шлях, бо з Криму, мов чорна хмара, наступала на Україну Орда, і Поділля лишилося необороненим. Потоцький своїм великим військом сунувся понад Дністром, вимагаючи від людей покірливості до панів, але завзяті подоляни, що 6 років вже проливали кров за свою волю, все ж таки не хотіли скорятися, не вважаючи навіть на велику силу поляків. Вони озброїлися хто косою, хто вилами, хто сокирою, а більшість самими кийками та ножами, і з тією зброєю обороняли свої міста і села. Певна зброя, як рушниці й шаблі, мали в кого траплялися, бо її вже кілька раз відбирали по Поділлю поляки під час своїх наскоків. Зрозуміло, що не маючи доброї зброї, подоляни тисячами гинули від кулі шабель добре озброєного комонного польського війська, а села їхні займалися від вогню польських гармат. Проте розпука серця геть знищила у подолян почуття страху, і вони, не вагаючись, йшли на видиму смерть. Лишаючи позад себе пожарище і купи трупу, Потоцький дійшов до міцного замчища Буші, де засіло 6 000 подільських ловенців та галицьких опришків. Всі вони, які озброєні мешканці Буші, бачили собі неминучу смерть, проте зважили за краще вмерти всі разом з жінками і дітьми, аніж датися живими до рук немилосердного ворога. Почалися під Бушею щоденні бойовища й штурми. Подоляни, галичани билися, як роздратовані звірі. Всякий дбав тільки про те, що якнайдорожче віддати своє життя. Але сила була занадто нерівна, і до того ж у Буші не було гармат. У Потоцького ж їх було більше сотні.
і він громив замок бомбами. Довго оборонці Буші давали ворогам одсіч, поки нарешті поляки спустили воду з ставка, що захищав Бушу з одного боку, і через той ставок вдерлися в місто. Українці почали битись вулицями, запалювали свої хати і заганяли ворогів в вогонь, перекопували вулиці рівчаками, щоб тим вигубляти ворогів. Але сила брала своє, кількість оборонців щогодини зменшувалася, а через деякий час не було вже кому змагатися. Тоді жінки, що весь час бились поруч з чоловіками, почали власноручно вбивати своїх дітей і самих себе, решта ж їх збилася в льосі, де переховувався порох, і там дружина вбитого сотника Зависного запалила бочку пороху і поховала всіх під руїнами замку. З-під Буші Потоцький повернув до Бугу на Братслав. Щоб заступити йому шлях на Чигирин, гетьман зібрав до Братслава полки Лубенський, Братславський та Вінницький. Незважаючи на те, що Хмельницький знав, як Богун тільки сей рік відсурався гетьманської булави, він все ж таки не доймав Богунові віри, опасувався його і заздрив його славі. Свою неправдиву невдячність до Богуна гетьман яскраво виявив тепер в тому, що зібрані в Братславі полки доручив не Богунові, а молодшому полковникові. Мисько Дубині, призначивши його наказним гетьманом. Проте Богун не був себелюбцем, не ремствував, і щоб не пошкодити справі, корився Дубині. Порадившись поміж себе, полковники зважили було оборонятися в Братславі, але скоро до них надійшла звістка, що татари йдуть на необоронену Умань, маючи перейняти козакам шляхи до Чигирина і гетьманського війська. І через це Дубина зважив за потрібне покинути Братслав і йти до Умані. Тут під час перевозу через Буг Дубину було вбито польською бомбою, і за старшого знову-таки лишився Богун. Привівши військо за Буг і одвівши його на 2 милі від берега, Богун отаборився на ніч біля невеликої річечки. Гіркі думи обсіли тут завзятого полковника. Вороги чорними хмарами заступили Україну з заходу і з півдня. Новий спільник і державець України помочі їй не подавав. Гетьман же замість того, щоб обороняти рідну землю, послав 20 тисяч козаків із Золотаренком у Литву, щоб добувати литовські городи для Московського царства. Сила України розкидалася і гинула, і по Поділлю, і Братславщині горіли міста та села від рук ворогів, а часом і самі селяни палили свої оселі, щоб не доставалися вони ворогам, і виходили після того до Дніпра і далі на лівобічну Україну. Як смерклося, Богун з Довбною та Влучком пішов обдивитися по табору, чи чатують вартові, чи добре посковані ланцюгами на ніч вози понавколо війська, чи чатує біля гармат залога, і чи все в таборі напоготові на випадок несподіваного наскоку ворогів. Стояв місяць грудень, і ніч була морозна, земля біліла від снігу, а на темному небі сяяв молодик, оточений безлічю зірок, що грали своїм промінням на снігових кришталях, мов на самоцвітах. На заході сонця за Бугом на обрії неба відбивалося червоне полум'я пожежі, розстилаючи по снігу жовто-гарячі стежки. Козацтво ще не спало, а порозкладавши огнища, сиділо коло них купами. Почувши біля одного огнища бандуру та спів кобзаря, Богун наблизився туди. Козаки трохи розступилися і дали місце полковникові і його товаришам. Не старий ще, але з темними ямами замість очей кобзар співав про перебий носа, як той за Дашевом під сорокою вигубив велику силу ляхів. Чимало поміж слухачів було ще тих самих, що ходили з перебийносом і знали його криваву славу. Як тільки дума скінчилася, всяк з них почав додавати своє, чому був свідком. Набалакавшись досить про перебийноса, козаки знову звернулися до кобзаря. «Ану, Дмитро, про не
Ой, поставив козак нечай та сторожу в місті, а сам пішов до куменьки дзвінок риби з'їсти. Довго-довго виспівував кобзар про славного козацького лицаря Данила Нечая, а побратим Нечая, богун Іван, слухаючи ту думу, весь пірнув згадки про минуле, що було всього 6 років до цього, але здавалося дуже давнім. «Хто ж ще лишився живий з нас?» – міркував він, що вийшли з Січі поруч з Богданом. «Перебийність, Ганжа, Нечай, Морозенко, Полов'ян, Мозир, Небаба, Чорнота, Бурляй, Миско Дубина. Всі вже поклали свої голови за неньку в країну. От про побратима Данила вже співають кобзарі. Чи й про мене ж співатимуть? І чи скоро заспівають? Від кого ти навчився цих дум?» – спитав богун, коли втомлений кобзар спинився. «Ні від кого не вчився», – відповів той, повернувшись до богуна своїм незрячим чолом. «Сам усе те бачив. Сам скрізь з ляхами бився, як захопили вони торік мене пораненого та випекли мені очі, так оце мені Господь милосердний так дав, що я все, що було, пригадую та й виспівую». Кобзаря почастували горілкою, і він почав заїдати салом. Богун придивлявся до співця і пригадував, що схожий на нього козак бував і біля нього в походах. «Чи ти не Дмитро Верша?» – спитав він. «Та Верша ж, а ти хто?» «А я богун, Іван». «Ну, поздоров тобі, Боже, що ти пізнав мене незрячого», – сказав кобзар і, знявши трохи шапку, вкладився богнові. «Ти славний козак, і коли помреш, то я про тебе пісню складу. Тільки живи собі на здоров'я, а в країні на славу. Що ж ти про мене співатимеш? А що мені Господь скаже? А от тільки не огнів тобі, Богу, не скажу, Нечай любіший за тебе нам був. Але через що саме? Бо веселіше з ним було. Хіба б отак у таборі було, коли б ми оце з Нечаєм зараз стояли? Та тут би горілка, музики, танки, земля було стогне до гопака. То певний козак був, а ти хоч і великий войовник і лицар, та тільки не козацької вдачі. Не п'єш, не гуляєш, сумуєш чогось. Так уже мені Бог дав. А чи добре ж, що Нечай так гуляв і сам поліг головою, і полк свій вигубив? Полягли вони, правда. Проте дай Боже і всякому так. Чого довго по світу поневірятись, аби слави козацької здобути? У цю хвилину позаду почулися голоси. Хтось питав про наказного гетьмана. Богун підвівся і побачив з десяток селян, узброєних хто чим. «Що скажете, добрі люди? Куди ж це ти, пане полковнику, з козаками мандруєш? А нас знову на поталу неситим панам покидаєш? А ви звідкіля?» – спитав богун. «З Демівки. У нас зібралося аж 3000 козаків. Не хочемо ми ані панам коритися, ані осель своїх покидати. Будемо битися до останнього. Дай же нам помочі, бо чутка є, що ляхів як сарани йде. Не воля моя, щоб вам, брати мої, помочі дати, бо йдуть татари на Умань. І мусю я те місто заступити, щоб на Чигирин татарів не пустити. А як же ми, бідкалися селяни? До нас же з околиць люди позбігалися. Самих жінок та дітей більше як 10 000 скупчилося. Знущатимуться з них ляхи, жінок гвалтуватимуть. Що маю чинити?» – з сумом у серці говорив богун. «Радий я сам 10 раз вмерти, щоб тільки не бачити нашого безголов'я. Але не можу я про одне село дбати, коли треба дбати про долю всієї України. Та вже дай нам хоч ватажка», – загукали селяни всі разом. «У нас нікогосінько з досвідчених козаків немає, самі посполиті». «Ватажка дам», – сказав богун і обвів очима понавколо, шукаючи кого б дати. «Вам треба такого, щоб радий був іти на видиму смерть. Дозвольте, брати, мені вмерти», – вклонився богунові старий Влучко. «Ти хочеш піти за ватажка? А ти ж знаєш, скільки ворогів». «Знаю, добре знаю, хочу вмерти за рідний край.
Покозакував я на своєму віку досить. Час уже і годі сказати, а то щоб часом, бронь Боже, не захворіти та не вмерти по-жіночому на ліжку. Защеміло в богуна серце. Тяжко йому було з вірним товаришем навіки розлучатися, але не пустити козака за рідний край вмерти не годилося. «Жаль мене, за серце бере, розлучаючись з тобою, мій друже вірний», – сказав богун. «Не віддавай же за дурницю свого дорогого життя. А ви», – звернувся богун до селян, – «глядіть, бережіть мого товариша, славного на всю Україну. Заступайте його від ворожих шабель та стійте одностайно, а як ні, то нема чого й заходжуватись до змагання». «Проте не турбуйся», – відповідали селяни. «На чому стали, те й вчинимо, всі поляжемо, як у буші полягли, а не дамося живі ворогам на знущання. Відаємо всі, що прийшов нам час, ще вчора гріхи свої на духу спокутували». «Візьми сотню козаків», – звернувся богун до Влучка, – «викликай охочих». Селяни, радіючи, кланялися богунові, а Влучко зараз же зліз з воза і почав гукати на весь табір. «Агу, козаки молодці, славні лицарі! Хто з вас світом нудить? Ідіть до мене! Кому життя обридло, той мені буде братом! Хто хоче голову за неньку в країну покласти, той мені найлюбіший товариш! Всі йдіть до мене!» За кілька хвилин Влучко обступив цілий натовп охочих, так що довелося навіть мірятися, кому достанеться йти. Богун зняв шапку, поцілував вірного товариша на останнє, і старий козак повів свою ватагу. Влучко знайшов те, чого шукав. Коли через кілька день до Демівки наблизилося переднє польське військо і почало її добувати, він з демівцями добре його погромив і вигубив чимало ворогів. Але через день до неї надійшло велике вороже військо з гарматами. Запалило бомбами хати і штурмом вдерлося в місто. Тоді вулицями і по хатах щинилася смертельна січа. Українські діти засипали полякам піском очі, жінки і дівчата обливали їх окропом, а селяни рубали сокирами, різали косами і кололи вилами. Цілий день, всю ніч і ще півдня, не вгаваючи, тяглася ця різанина, поки вулицями потекла кров, як після дощу тече вода, а трупи лежали вже скиртами. Сам Лучко на сей раз не стрілами бив ворога, а рубався шаблею, обстоюючи окопи. А коли поляки вскочили вже в місто, він з козаками продрався поміж ворогами до церкви і обороняв її, аж поки вона не зайнялася. Тут, біля пожежі, на Майдані, він і поліг головою з усіма козаками, дорого віддавши своє життя. Демівці додержали свого слова. Всі полягли за рідний край разом з жінками і дітьми. Прибувши до Умані, богун похапцем почав арештувати її та озброювати мешканців. На окопи, що були пороблені навкруг міста, повитягали гармати, понатягали колод, щоб кидати їх на ворогів, коли ті лістимуть наверх. А щоб лізти було трудніше, богун зволів носити на окопи воду та поливати нею передні стіни. Вода зразу замерзла, бо саме заходило водохреще, і стояли люті морози. Через це окопи скоро стали, мов, крижані. «Ну і хитрий же наш богун», – гомоніли поміж себе козаки, поливаючи окопи. «І вигадаєш, що таке? Ну хто б таки його надумав, щоб з окопів зробити скобзалку? Саме добре тепер на громаках спускатися». І козаки робили з криги громаки, весело пустуючи, спускалися з окопів рівчаки, не думаючи про те, що, може, завтра по цих самих окопах вони покладуть свої голови. Ледве вспів богун упорядкувати Умань до облоги, як з півдня, мов сарана, висипала з лісу орда, а з заходу темною хмарою підступили ляхи. Ті й другі поєдналися і облягли Умань з усіх боків, так що, здавалося, й гадюці не було б де пролізти. І скільки не дивився богун навколо, ані в який бік не бачив він краю ворожого табору. А ворогів було більше, як 200 тисяч.
У нього ж під рукою було 9 тисяч козаків та 1005 озброєних мешканців уманців. Ставши табором, Потоцький послав до козаків посланця, умовляючи їх не змагатися даремне, а піддатись на милість короля. Замість одмови богун зволів палити в ворожий табір із гармат. Тоді Потоцький викотив усі свої гармати і почав запалювати місто бомбами, але козаки накривали хати повстями та шкурами і не давали вогню розпалитися. Побачивши, що бомбами нічого не вдіють, спільники на третій день пішли на окопи штурмом. Чимало поляків і татарів полягло від козацьких куль, поки добігли вони до рівчаків, а вже вилізти з тих рівчаків наверх окопів не судилося нікому через склизоту. Тим часом з поля ляхи й татари сунули і сунули, і у рівчаки, мов весняна повідь, уливалися нові повки. Скоро по рівчаках не було вже місця, щоб стояти, а з поля все сунулися поляки і плигали прямо на голови своїм, бо не мали сили здержати тиск задніх натовпів. Тут почалася по рівчаках боротьба ляхів з ляхами, а татарів з татарами, бо всяк намагався бути на версі, а не на споді, під ногами натовпу. Вороги давили один одного ногами і різали зброєю, аби не лишитися на споді. За годину рівчаки були повні трупу і живих людей, що гинули під вагою трупів. Загативши своїм трупом рівчаки, вороги почали лізти вже вище, на вали, але через склизоту вони падали назад, ріжучись об власну зброю. Почали тоді ляхи рубати лід шаблями та робити приступки. Але це брало багато часу, і козаки вбивали їх з рушниць, а як бачили, що де-небудь вороги долазили вже до гори, то стін кидали колоди, і всяка колода давила кілька десятків ворогів. Потоцький та Хамамбет Мурза, що керував татарським військом, не вважали на велику страту людей, бо війська в них було більше, ніж треба, і зважили на тому, щоб хоч би як, а добути Умань і взяти богуна в бранці. Як неславно і завзято оборонялися козаки, а все-таки становище їхнє щогодини гіршило, бо що далі скирти ляцького і татарського трупу зростали вище та вище і скоро мали досягти до верху окопів. І тоді вже ніщо не перешкодило ворогам вскочити в місто і люто помститися на козаках. Побачивши, що в одному місці ляхи вже ось-ось вилізуть на окопи, богун покликав Довбню. «Бери, брате, 500 козаків і держися тут до загину, а я вдарю на ляхів ззаду». Сам богун взяв 30 сотень вершників і, вибігши з ними за браму, гукнув: «Ану, діти, покажемо ляхам козацьку вдачу». Невразливість під час усієї війни та незмінна вдача в бойовищах зробили те, що богун тепер прямо грався з смертю і виробляв з ворогами такі несподіванки, що нікому б того і думку не впало. Так і тепер, коли поляки досягли вже верху окопів, щепилися там груди до грудей з Довбнею і, здавалося, зараз захоплять собою Умань. Несподівано позад штурмових повків заблищало шаблями 30 сот комонних козаків, і вдарили ті козаки на них, мов блискавка з дощової хмари. Жах узяв поляків, і, втиснуті з двох боків, кинулися вони в розтіч, богунові того тільки й треба. Справив він тут їм такий кривавий бенкет, що такого не було від батоського бойовища. Угляділи татари, що їхні спільники тікають, кинулися й собі геть до свого табору. Задзвонили в Умані в усі дзвони, і з церков вийшли на майдан попи з корогвами, щоб там зустріти і поблагословити свого охоронця, славного побідника численного ворожого війська. А богун на чолі 3000 завзятих козаків, красуючись у червоному жупані на білому огрі поміж синіми козацькими чумарками, мов пишна рожа поміж васильками, минув уже уманську браму і під радісні вигуки уманців прямував до майдану. 2 дні відпочивали поляки і татари після невдалого штурму, вагаючись, що почати. А на 3-й день піднялися обома таборами і пішли на схід сонця. Це дуже збентежило богуна, бо зі сходу він сподівався на поміч собі гетьмана,
А поза як гетьман не відав, яка велика сила буде у поляків, і що вони вже сполучилися з татарами, то й міг з невеликою силою скочити спільникам до рук. Як Богун гадав, так воно справді й було. Хмельницький ішов на Умань, маючи при собі не більше як 30 тисяч війська разом з москалями, що нарешті прийшли йому на поміч. Провідавши про таку невелику силу гетьмана, спільники пішли йому назустріч, щоб погромити його на шляху і не допустити сполучитися з Богуном. Щоб перестерегти гетьмана і врятувати його і останнє українське військо, Богун знову викликав 3 тисячі охочих козаків, вершників і кинувся за ворогами. Всю ніч і день ішов він походом чигиринським шляхом, а на другу ніч почув, як на схід сонця ревіли гармати. Богун зрозумів, що йому не пощастило перестерегти гетьмана, і той, застуканий несподівано величезним ворожим військом, неминуче мусить загинути з усіма козаками або ще гірше дістатись ворогам в бранці, що було б смертю всієї України. А всі думки, мов блискавка, опекли славного полковника і викликали в ньому шалене нечуване завзяття. А він зважився з 3 тисячами козаків вдарити на численне вороже військо, аби щинити в ньому гармидер і тим полегшити становище гетьмана. «Брати мої любі, славні лицарі», – звернувся Богун до своїх козаків, – «чуєте, як на сході ревуть гармати? Там з малим військом гине наш козацький гетьман Богдан Хмельницький, що визволив Україну з тяжкого ярма. Ліпше, діти мої, нам усім тричі вмерти, аніж допустити, щоб гетьмана було взято в бранці. Вдаримо на ворогів ззаду і будемо продиратися до гетьмана на поміч. Що буде, те й буде, а не покинемо товариство в пригоді і не дамо потоптати козацької слави. Чи згодні ви вмерти разом зі мною? Куди ти, батько, загуло по полю, туди й ми за тобою, хоч вмерти, то й вмерти». Кинувся Богун на постріли і набіг на заднє польське військо. Ніхто його не сподівався, ніхто поночі не знав і не бачив, скільки в Богуна війська. Розгляділи поляки козаків тільки тоді, коли вони кришили вже їх шаблями. Кинулися задні полки в розтіч, козаки вдарили на середніх, поточилися на обидва боки і середні, щепилися козаки з передніми. Продерся Богун своїми козаками через численні полки ворогів і збив у їхньому війську гармидер саме тоді, коли поляки й татари зовсім напосіли на Хмельницького, роздерли козацьке московське військо надвоє і одняли вже в останнього чимало гармат. Тепер, поки поляки билися з Богуном, а сполохані татари теж припинили свої наскоки, Хмельницький і пішли поляки палити села по Поділлю, а татари розпорошилися мало не по всій Україні забирати ясир. Марина була свідком всіх подій під Уманню. Як тільки вона разом з Хамамбет Мурзою прибула під Умань, всі думки її полинули туди, за окопи, де був її милий. А що він був там, про те говорили всі навкруги, страхаючи Богуном один одного поміж жартів. Перед молодою жінкою стояла тепер тільки одна думка, одна мрія – утекти з татарського табору і добігти до козацьких окопів, що блищали кригою на сонці, мов кришталеві будинки в чарівній казці. Ті окопи були так недалеко, що по ним навіть вартових було видко, і добігти до них здавалося так легко. Проте догляд за Мариною Хамамбета був далеко сильніший, ніж у хана, бо хан кохав її справжнім коханням. Вірив їй, давав багато волі, навіть боявся зробити їй щось прикре. Хамамбет же, що не був ще її чоловіком, не дуже-то потурав їй. До того ж, Марина була в наметі Мурзи не одна з Астарою, а ще ж жінкою Хамамбета Хафіфе. Ця остання дуже не любила Марину, бо бачила в неї свою скору розлучницю і стежила за всяким рухом осоружної їй українки. Криючись від татарки, Марина радилася нишком за старою про втечу, але ніякого випадку до того не траплялося. А через кілька день почався великий штурм Умані, про який вже розповідано. Земля трусилася від реву гарматів і стогнала від тупотіння десятків тисяч коней та галасу нещасленого війська,
Стоячи біля намету, Марина бачила, як до блискучих, зачарованих козацьких окопів, мов морські хвилі, линули великі лави татарського та польського війська і зникали десь по рівчаках, не заступаючи сяйва крижаних стін. Серце її замирало страхом за долю братів по крові і по вірі, та рвалося полетіти туди, де точилася гаряча козацька кров за волю рідної України, щоб самій схопити шаблю і битися поруч з славним оборонцем Умані, її коханим. Аж ось почулися від Умані нелюдські вигуки жаху й розпуки, і Марина побачила, що всі натовпи татарів та поляків біжать от окопів, мов сполохана отара овець од вовків, а слідом за ними широкою лавою летять кіньми з блискучими шаблями в руках, як один браві й завзяті козаки, рубають втікачів по головах, по шиях, плечах, а попереду всіх козаків, мов божий гнів, розкидав смерть крем'язний велетень в червоному жупані. «Богун! Богун!» – несамовито ревіли жахливими голосами татари, добігши до свого табору, ламали натовпом гарби, рвали намети і давили один одного, щоб козаки за ними й не гналися, а повернули на польське військо. «Іване!» – мимоволі вибилося у Марини з грудей, і вона, приваблена мужньою, лицарською красою свого милого, зробила рух бігти до нього – але до неї, помітивши той рух, підскочив євнух, а стара схопила її за руку і скоріше повела в намет. Змагатися з собою далі Марина не мала сили. І тієї ж ночі зважилася втекти з татарського табору, а щоб зробити те непомітно, вона за старою надумала одягтись у чоловічі татарські халати та понадівати на голови шапки. А стара того ж дня купила в таборі два халати, шапки і чоботи, з повбиваних татарів і, криючись од євнухів, принесла їх до намету. Ввечері, коли смеркло, Марина за старою залізли поміж поли намету і почали переодягатися чоловіками. Руки їхні тремтіли з хвилювання і не слухалися своїх власниць, а серця колотилися так, що одначило серце другої. Треба було поспішати, щоб ніхто їх не застукав. Ще кілька хвилин, і вони будуть на волі. «Ножа дай, а старо!» – прошепотіла Марина. «Я візьму його на всяк випадок». Вони обидві побрали ножі, сховавши їх у халяву чобіт, заправивши після того деяк коси свої під шапки. Жінки, мов кішки, пролізли під полою намету і почули вже себе на вільному повітрі, на волі. Але враз дужі руки вхопили їх у залізні обійми. «Держіть, держіть!» – голосувала біля них жінка Хамамбета Хафіфе. «Кличте сюди великого Мурзу!» Хафіфе давно помічала, що Марина і Астара все шепочуться, і це їй здавалося непевним. Сьогодні ж вона підгляділа, як Астара принесла халати й шапки, і зразу вгадала, про що вмовлялися і чого таїлися Марина і Астара. Вона навіть підгляділа, коли вони убиралися, і зраділа, що може згубити свою розлучницю. Скрик розпуки вибився з грудей Марини. Її разом за старою перевели назад в намет і прикликали туди Хамамбета. «Вони хотіли втекти», – підскочила Хафіфе до Мурзи. «Я захопила їх і врятувала тебе від зради й сорому, любий чоловіче!» «Дайте світло», – гукнув сердито Хамамбет. Принесли світло, жінки стояли перед Хамамбетом в чоловічому вбранні шапками на головах. На виду невольниць вже не було ні жаху, ні розпуки, вони були спокійні. Смерть, що мала зараз зняти їхні голови своєю гострою косою, налякала їх. Тільки сум відбивався в очах Марини. Сум за страченим життям, за розбитими мріями. Хамамбет дивився на Марину здивовано й глузливо. «От яка подарована мені ханом жінка! Захотіла до своїх яурів, хлопів! Ні, голубко моя, сього не буде! Я надіну на тебе пута!» «А ти, зрадниця, – звернувся далі гнівний Мурза до Астари, – ти так слугувала своєму володареві відтяти їй голову мечем!» Астару вхопили євнухи за руки. Володарі впали навколішки Марина. «Або її помили, або і мені разом накажи голову відтяти. Не можу я жити без неї. Все одно я собі смерть заподію». Тут до Хамамбета обізвалася Хафіфе. «Найліпше вчиниш, володарю мій, коли скараєш і її на смерть, бо все одно вона тобі зрадить».
«Ні, ці ще рано покидати землю», – сказав Мурза, мимоволі задивляючись на красу Марини, що у чоловічому вбранні здавалася ще більше чарівною. «Малю тебе, володарю», – припала до ніг Мурзи Марина. «Я ноги тобі цілуватиму, помилуй Астару». «Дурниця це», – скрикнув Хамамбет і, показуючи на втікачок, додав твердо: «Молодій, надіти пута, а старі відтяти голову». «Прости мене, Астаро, це я тебе згубила», – скрикнула Марина, ламаючи з розпуки рук. «Прощай, дитина моя», – обізвалася Астара вже з-за намету. «Не рви свого серця, мені однаково, як вмерти». В цю мить Марина вихватила з халяви свого чобота ножа і хотіла вгородити його собі в серце, але євнухи вхопили її за руки, одняли ножа, переодягли знов у жіноче вбрання і, посадовивши на софу, спутали їй ноги сирицею. Зрятувавши гетьмана з крутного становища і почувши, що татари забирають по Україні людей в неволю, Богун по згоді з гетьманом повернувся своїми козаками до Умані, взяв там 3 полки козаків і почав винищувати по Україні татарські загони та відбивати забратих в неволю людей. Мов той орел, літав він по Київщині, Братславщині, звідкіля тільки мав звістку про наскок татарів, шулікою несподівано падав на бусурменів і вигубляв їх до ноги або брав в бранці. Дуже часто траплялося, що той, хто за годину до того гнав українців до Криму батогом, тепер сам ішов з пов'язаними назад руками або з мотузком на шиї. В походах та в бойовищах минуло 3 тижні. Налякані богуном татари кидали ясир і тікали на південь. У початку 4-го тижня найбільший татарський загін з великою кількістю невольників перейшов за Буг. Не гаючись, козацький ватажок послав Довбню з 100 козаків вистежити той загін, сам же з 3 полками посунувся слідом по ньому. Надвечір 2-го дня Довбня повернувся і розказав, що великий загін татарів сплюндрував Саврань, набрав ще ясиру і розташувався біля Саврані табором, упорядковуючи невольників. Розпитавши Довбню, де і як саме стоять татари, Богун прямо з походу направив полковника Глуха з уманським полком стати в лісі на східному боці Бугу проти Саврані, а сам з останнім військом прийшов на західний бік Бугу і обійшов за ніч Саврань з півдня, вистежив за нею татарський табір, і як тільки почало благословляти на світ, мов вихор налетів на татарів, витолочуючи кіньми тих, що ще спали, і рубаючи тих, що вже прокинулися. У таборі збився нечуваний гармидер. Татари натовпом кинулися до коней, що паслися косяком отдалекі, але кільки сот козаків вже зайняли татарський косяк і, переймаючи тих, що бігли до нього, в пень їх рубали. Побачивши, що коней вже не добудуть, татари намагалися тікати пішки на південь, але тут так само чекали козацькі шаблі, і за півгодини все поле біля Саврані вкрилося татарським трупом. Про ясир тепер татарам годі було й думати. Всяк рятував тільки самого себе, і козаки вже розв'язували бранців, а ті падали навколішки, прославляючи милосердного, що зглянувся на їхню недолю. Дуже мало кому з татарів пощастило вихопитись з табору і уникнути козацької помсти. Тільки ті врятувалися, чиї коні стояли на припоні біля наметів та возів. Всі останні бусурмани, побачивши, що на південь їм нема шляху, кинулися до Бугу, намагаючись переходити його бродом. Але тут саме вибіг до берега Глух з своїм полком і вдарив на татарів з того боку. Жах обхопив тоді бусурманів, і, впавши навколюшки, вони просили про милосердя. Богун лютував сьогодні, як ніколи. Він смакував смерть бусурманів, помщаючись разом і за зраду козакам хана Іслам Гірея, і за згублену долю своєї нареченої, і за руїну України. Але коли йому сказали, що біля річки татари вже покинули зброю і просять про милосердя, він зараз кинувся туди, щоб припинити різанину. Його сивий кінь хутко ніс свого славного вершника повз намети і гарби спорожнілого ворожого табору до Бугу, красуючись перед іншими кіньми,
немов розуміючи, що його володар найголовніший, найславніший тут за всіх. Але враз могуча рука богуна примусила його стати на місці. Від одного з наметів богун почув своє ім'я – Іване. Хоч не голосно пролунав той поклик, але богун пізнав той голос, що кликав його, то був голос його милої, його нареченої Марини. Раптом, повернувши коня на поклик, богун побачив Марину, що, мов пташка, з перебитими крильцями то вставала з землі, простягала до нього руки, то знову падала додолу. Він скочив з коня і кинувся до неї. Марина, бліда як смерть, впала йому на руки, заливаючи свого милого гарячою кров'ю, що цівкою вибивалася з її грудей. Татарський загін, що його тільки що погромив богун, належав Мурзі Хамамбетові. Як тільки в його таборі збився гармидер, він побачив, що козаки зайняли його косяк, татарський хижак зразу зрозумів, що його військо загинуло, і щоб не вскочити козакам до рук, йому треба тікати якнайскоріше. Зваживши на це, Хамамбет з кількома мурзами скористувалися з того, що коні їхні стояли на припоні у самому таборі, скочили на тих коней і кинулися тікати. Але раніше вони власноручно покололи ножами своїх жінок, щоб ті не досталися живими ворогам. «Голубко моя нещасна», – промовив богун, не вдержавши сльози, що впала з очей на голову Марини, – «за що ти прийняла такі муки?» Він послав до річки довбню, щоб припинити там різанину, а сам поніс зомлілу Марину знову в намет, поклав на подушки і розрізав пута, що глибоко в'їлися в її ноги, і покликав до пораненої знахаря. Через який час у намет до богуна надійшли полковники Пушкаренко та Глух. Вони підрахували здобутки славного бойовища. Живих татарів захоплено було в бранці 2,5 тисячі, вбито ворогів було більше 3 тисяч, коней захоплено було біля 7 тисяч, а скільки було визволено невольників, того ще не підлічили, хоч уже й налічили більше, як 10 тисяч. Опріч усього того, захоплено було біля 100 возів, навантажених срібними та золотими речами, награбованими татарами по Україні. Маринина пораза була несмертельна, і того ж дня, коли пораза була добре перев'язана, богун вирядив свою наречену санками до Умані, щоб там у сім'ї полковника Глуха вона вилежала, поки пораза загоїться. Сам же він, пославши татарських бранців гетьману у подарунок, знову подався переймати татарські загони та визволяти бранців і громив орду доти, поки не лишилося на Україні жодного бусурмана, та ще й Сіркові на Січ Запорозьку послав звідку, щоб переймав орду у дикому полі. За невеликий час Україна знову стала вільною у найбільших своїх межах, разом з Покуттям, Галичиною і Забужжям. Сталося це через спілку Хмельницького з королем Свейським та королем Семиградським. Спільники обступили Польщу з 3 боків, і козаки разом з спільниками опанували Львовом, Краковом і Варшавою. Сам король польський мусив утекти під захист австрійського цісаря у Відень. Польща майже не існувала. І завдяки тому напівзруйнована Україна нарешті хоч тепер мала надію, скільки років відпочити. Богун прибув з походу до Умані. На ганку будинку полковника Глуха його радо привітала чарівної вроди молодиця, вбрана в коштовне сріблом гаптоване українське вбрання з червоними коралами та перловим намистом на білій шиї. Та молодиця була богунова наречена Марина. А все її вбрання складалося з його подарунків, що полковник вислав їй з походу, з Перемишля і зі Львова. Богун тут же на ганку взяв Марину в свої міцні обійми і щирим серцем почав цілувати, але вона, вся засоромлена, випручалася з його руки, щоб не образити його тим, скоріше почала запрошувати до горниць. Тепер, ставши вільною, Марина почула серцем, що не має права вважати на Івана як на свого нареченого,
Іван був моїм нареченим, міркувала Марина ще задовго до його приїзду. Це правда. Але те було ще тоді, коли я була дівчиною. З того минуло 7 років. Та яких довгих років. Скільки за ті роки я перебула, перестраждала. Я не дівчина, тепер а вдова, що була бусурманкою. Нарешті я злочинниця. Чи годиться ж після всього того мені важити на славного українського ватажка? А через такі міркування Марина тепер здавила своє серце, і поки вони увійшли в покій, примусила себе поводитись своїм нареченим тільки як стародавнім приятелем. Богон зразу помітив і зрозумів, які думки спавили Маринине чоло і які почуття обхопили її душу. Він угадав, що молода жінка тільки примусила. Здається, ми маємо право подбати про свою власну долю. Ми так довго сподівалися її, що тепер маємо право і не відкладати надалі свого щастя. Чи не пішли б ми завтра ж до церкви, шлюб узяти, якщо тільки ти не наважиш мене за дуже старого для себе? Що ти мені на це скажеш? Марина зблідла на виду. Їй доводилося говорити не те, чого бажало її серце і до чого линули думки, і вона не мала сили дивитися в очі тому, кого кохала, бо знала, що тоді вона не буде владна над собою. «Ні, Іване», – журливо відповіла Марина, – «спасибі тобі за твоє щире серце. Але те, що ти був колись моїм нареченим, не накладає на тебе обов'язку брати за мною шлюб після всього того, що було». «Що ти говориш, Марино?» – пригніченим голосом спитав Богун. «Який тут обов'язок? Неначе ти не знаєш, що я кохав тебе весь час, що я нудився без тебе і тільки в бойовищах знаходив собі розвагу. Як сонечка ясного сподівався я цього бажаного часу, коли ми з тобою поєднаємося, щоб більше не розлучатися до віку. Ти не будеш за мною, Іване, щасливий, бо я не можу дати тобі тієї чистоти першого кохання дівоцтва, що їх повинна принести своєму молодому всяка дівчина». «Я вдова бусурмана. Не згадуй, Мариночко, того, що було. Воно минулося і не вернеться. Все, що ти робила, було з моєї згоди і заради щастя України. Душа ж твоя лишилася чистішою за сльозину. Вона, твоя душа, мені потрібна, щоб з'єднати її з моєю. Душа, ти кажеш, чиста. Ти ще не відаєш. Душа моя чорна, як паща пекла. Я душогубка. Я отруїла іслам Гірея за його зраду Україні». Марина говорила це пригнічено, жахливо. Богунові ж відразу стало чогось дуже весело. «Невже правда, Мариночко? Ну і завзята ж ти. Але мене цим не лякаєш». Він обняв її стан і, пригортаючи до себе, казав далі жартовливо. «Я не боюсь отрути, Мариночко. Мені ти не даси її, бо ти мене кохаєш. Ну глянь же на мене, моє сонечко, усміхнися скоріше. Куди ховаєш від мене твої очиці ясні?» Він горнув молоду жінку до себе і зазирав їй в очі. Тепло його тіло доходило Марині до серця, і сили кидали її. «А все-таки, Іване, обміркуй!» – почала вона нерішуче. «Мовчи, мовчи!» – затолив він їй рота. «Я здобув тебе мечем у бойовищі з Хамамбет Морзою. Ти моя бранка і повинна коритися моїй волі, а воля моя в тому, щоб ти була моєю дружиною». Сили більше не було. Марина схилилася на могучі груди свого милого. «Скоряюся, мій любий, мій бажаний». Після шлюбу молоді поїхали до Вінниці. Бо Богунів Вінницький полк знову стояв у своєму місті. Прожив там тільки 1 тиждень, Богун налагодився оглянути землі свого полку, щоб дати їм лад, і в ту подоріж взяв із собою і дружину. Багато міст та сел по Вінницькому полку траплялося поруйнованих та попалених. Багато людей покинули свої оселі та подалися за Дніпро на Слобідську Україну, а слідом за ними збиралися туди ж і інші. Натрапивши на такі села, полковник умовляв селян не покидати политу сльозами і кров'ю предківщину
і не йти в чужі краї, а тим селян, у кого були поруйновані оселі, він давав гроші на нове господарство. З міст, що лишилися цілими та в достатку, полковник збирав податки і передавав гроші тим, хто лишився без нічого. На ті ж землі, що були зовсім покинуті, він переселяв з міст таких, у кого зовсім землі не було, і таким чином знову залюднював спустошену країну. Марина була безкраю щаслива, оглядаючи свою рідну країну, розпитувати людей про їхнє лихо і давати їм поміч, і захопилася працею свого чоловіка навіть більше за нього самого. Проїздивши по Поділлю в селі, то й вертаючись уже до Вінниці, молоді заїхали на свої предківські маєтки, одібрані колись панами. Марина ще здалеку впізнала надбережні кручі річки Бугу, що біля них жила малою, і по тих кручах знайшла, де стояла оселя батьків. Від тієї оселі лишився тільки смітник та купа цегли. Все ж останнє було зруйноване і попалене. Проте які дорогі були ті руїни для Марини. А вона ходила понавколо них, придивляючись до землі, що по ній колись бігла маленькими ногами. Всякий горбочок землі або ямка викликали в душі молодої жінки цілу хмару далеких згадок, приносячи її у щасливі, залиті сонячними проміннями дитячі роки з ласкою матері і батька. Нарешті Марина побачила і живого свідка свого дитинства. То був сад. Він жив і зеленів ще й тепер, тільки порідшав, постарів, заріс слободою і дивився на Божий світ, як старий дід, покинутий своїми дітьми без догляду. Побачивши повні сліз очі своєї любої дружини, богун взяв її за руку. «Хочеш, Мариночка, я збудую тут хатку, і будемо на те літо тут жити». Марина глянула на чоловіка вдячними очима. «Мені здається, що я з того була б ще щасливішою». З подорожі молода жінка повернулася до Вінниці з задоволеною і заспокоєною душею. В щасливому житті молодих минула осінь і зима. По весні ж богунові довелося знову виступати в похід, тільки вже не на поляків, що сиділи тепер тихо, а на татарів, що знову з'явилися на Поділлі. Коли богун вбирався вже у свій червоний жупан, Марина принесла капшучок своїм волоссям, той самий, що його Іван носив на грудях 8 років і зняв тільки після шлюбу. «Нащо ж, Мариночка, його тепер надівати? Адже ти моя, тепер моєю й будеш», – говорив здивований полковник. «Надінь, надінь, мій любий. Він обереже тебе від смерті і порази, як всі 8 років оберігав. Він оберігав? А ти гадав, що таке твоє щастя? Чи можливо ж людині бути в таких бойовищах, по яких ти був, кидатися прямо в обійми смерті, як ти кидався, і лишитися 8 років цілим? Це волосся, що я передала тобі в Бахчисараї, було замовлене небіжкою Астарою, через нього тільки ти й живий досі». Богун, жартуючи, покипкував з маринених забобонів, але щоб не хвилювати її дурницею, надів капшучок на груди. Татарські загони, що набігли на Поділля, були невеликі. За кілька тижнів козаки вправилися з ними і, загнавши на Бужак, повернулися до Вінниці. Минуло кілька років. Польські пани не сміли очей казати на Поділля. А як коли-небудь якийсь пан і насмілювався навідатись до своїх колишніх маєтків, то богун його зразу виряджав назад, не звертаючи уваги на які б не було прохання навіть самого короля. Тим часом гетьман Хмельницький тяжко занедужав і, зібравши перед смертю раду, просив козаків обрати нового гетьмана. Він радив обрати або київського полковника Ждановича, або Переяславського Тетерю, або полтавського Пушкаря, або військового писаря Виговського. Про богуна він не згадав. Може, через те, що не любив його, а найбільше, мабуть, через те, що Україна була тепер під рукою московського царя. Богун же у свій час зрікся присягнути цареві.
Старшина козацька знала, що старому гетьманові бажано було, щоб після нього гетьманував його син Юрась. І вона намовила козаків обрати за гетьмана Юрася, з тим, щоб поки він дійде літ, усіма справами заправляв військовий писар Виговський. Богун ще з Переяславської ради не бував в Чигирині і не брав участі в військових радах, бо подоріж до Чигирина була далека. Поділля ж завжди було небезпечно від ворогів. Сам він не мав ніякої охоти брати до рук гетьманську булаву. Йому було любіше оберігати волю свого рідного Поділля. До того ж він знав Виговського за дуже освічену і розумну людину. І був певний, що той не зрадить Україні і не знищить здобутої самим народом волі. Марина в цьому з ним не погоджувалася. На її думку, тільки її чоловікові годилося взяти до рук після Хмельницького гетьманську булаву, бо все велике повстання і всі бойовища відбулися на його плечах, і обрання гетьманом Виговського зворушило і образило молоду жінку. Проте цей випадок не перешкодив тому, щоб життя богунів тяглося далі так само щасливо. До Вінниці, правда, надходили вістя про те, що на Україні почалися сварки, що полковники не хотіли коритися гетьманові, що полтавського пушкаря Виговському довелося навіть силою задавити. Але сам богун, сидячи далеко від гетьманського міста, не брав участі у тих сварках, і на початку він не надавав їм великої ваги і не дуже турбувався з того. «Посваряться, поб'ються та й знову погодяться», – заспокоював він свою дружину. «Козак без війни не може, немає ворогів, поміж себе б'ються, це вже така козацька вдача». Старого полковника далеко більше турбувало те, що Марина почала хворіти. Та пораза, що зробив Хамамбет, почала нагадувати про себе. Марині часто кололо в грудях, вона кашляла і дуже легко застужувалася. Так минуло в шлюбному житті богунів 8 років. Сам богун став зовсім уже сивий, хоч був ще крем'язний і досить жвавий. Марина ж хоч була далеко молодша за нього, зовсім знесилилася своєю хворобою і тільки під добру годину виходила на повітря разом з своїм чоловіком. У 1662 році до Вінниці надійшла звістка, що Україна зовсім розірвалася надвоє, і що на правобережній Україні обрато за гетьмана полковника Павла Тетерю. Ця звістка дуже збентежила богуна, бо поділення України погрожувало її волі. Марину ж вона ще дужче обурила, ніж колишня звістка про обрання гетьманом Виговського, і вона почала вмовляти чоловіка покинути зовсім військову службу. «Ти, Іване, віддав Україні свої молоді літа і свою міць. Тепер же, коли ти постарів, то маєш право подбати і про власний спокій». «Я послухався б тебе, Мариночко, коли б був певний, що Україна лишиться вільна назавжди, і що на її волю ніхто не здійме руку. Проте такої певності немає. І через те, поки сила мені сісти на коня, я буду обороняти волю свого народу». «Так глянь же, кому ти мусиш коритися?» – хвилювалася Марина. «Кого повинен слухатись? Якогось Тетерю, що тільки відомий став людям через те, що одружився з дочкою гетьмана?» «На те була воля козацтва, щоб обрати Тетерю за гетьмана, і я повинен йому коритися». «Воля козацтва, ти говориш? Розпитай козаків, що прибули з Чигирина. Вони скажуть тобі, чия то була воля. Воля тієї горілки, що Тетеря викочував козакам десятками кухів, та тих грошей, що він роздав. Хто про Тетерю чув під ті часи, коли ти з Хмельницьким віддавав своє життя за Україну та здобував козакам невмирущу славу?» Схвилювання Марина почала кашляти, і у неї пішла з горла кров. Наляканий богун взяв її на руки і, однівши на ліжко, почав заспокоювати, кажучи, що скоро він вчинить її волю, покине полковницький уряд і вийде жити на хутір. Після цього випадку Маринина хвороба пішла хутко до свого сумного кінця. Вона вже не вставала з ліжка і танула, як свічка. Богун бачив недалекий кінець своєї любої дружини, і серце йому розривалося, але ні один із знахарів, що викликав він з Києва і з Львова, не зарадив хворій і на крихту. Через кілька місяців до полковника прибув від гетьмана посланець
з листом. Прочитавши того листа, богун зблід на виду, а далі з обурення вдарив кулаком по столу. Знаючи свого чоловіка за дуже спокійного, Марина догадалася, що в листі є щось непевне, і попросила показати їй листа. Богун схаменувся, зрозумівши, що вчинив необережно. Але було вже запізно. Не показати Марині листа тепер виходило б роздратувати хвору і зробити їй велику прикрість. Богун мусив дати їй листа. В листі гетьман Тетеря повідомляв богуна, що підписав з польським королем на віки вічні згоду про те, що Україна знову приєднується до Польщі, як рівний до рівного. Мусить мати своє вільне козацьке військо і старшину, а позаяк козаки і поляки тепер уже не вороги, а спільники, то на Україну вільні повернутися польські пани і осісти на своїх маєтках. В кінці листа богунові наказувалося не тільки не чинити панам ніяких перешкод, а навпаки сприяти тому, щоб вони осіли на своїх маєтках, а як часом де-небудь селяни не коритимуться панам, то примушувати їх до того озброєною рукою. Марина з жахом в очах кілька разів перечитувала гетьманського листа, немов не доймаючи віри своїм очам. Далі вона перевела очі на свого чоловіка, скрикнула щось не своїм голосом і впала на подушку, заливаючись кров'ю. «Мариночко, Мариночко, заспокойся!» – кинувся до неї богун. «Я не виконую цього наказу. Тепер я бачу правду твоєї думки, що неможливо каритися всякому пройдисвіту, що єдиним підписом своєї зрадливої руки може нищити здобутки довголітньої кривавої народної боротьби». Але Марина вже не чула свого чоловіка. Смерть вже брала її в свої цупкі холодні пазури. Через два дні Марина лежала на столі у брата в те саме вбрання, що в ньому зустріла колись свого нареченого в Умані напередодні шлюбу. Вкрай посивілий за ці дні, богун стояв біля труни тієї, що дала йому таке недовге щастя, і покинула його старого доживати віку самотнім. Старий полковник молився і в молінні своєму просив Бога послати йому якнайскоріше смерть, щоб швидше з'єднатися на тім світі з своєю нещасною дружиною. Тільки смерть не на ліжку, а лицарську, з шаблею в руці, як годиться козакові. А в цю хвилину він згадав, що в нього на грудях Маринине волосся, те саме, що, як вона говорила, захищає його від такої смерті, якої саме він і бажає. І хоч не доймав старий козак віри замовленням, але зняв з себе капшучок з волоссям і поклав його в труну. Скоро після того до полковничих горниць прийшли попи і понесли небіжку до монастиря над любу її річку Буг, де богун неодмінно хотів поховати свою любу дружину там, де він колись цілий місяць лишився такий, як і він, старий побратим його Довбня. А з ним богун і жив в одній хаті, і радився в справах. Час, що минув від смерті Марини, опріч журби за нею, дав старому полковнику ще багато прикрого. Польські пани, покладаючись на умову короля з Тетерею, посунули на Поділля. Богун же виряджав їх назад і по всіх сотнях свого полку сповістив, щоб не пускали панів на Україну озброєною рукою. Тетеря слав йому накази з погрозами, але богун робив своє. Тоді, щоб вгамувати впертого вінницького полковника, Тетеря прислав йому наказ приїхати до Павлочі і бути павлоцьким полковником. Вінницький же полк доручив слухняному своєму прибічнику. Цей лукавий універсал Тетері вразив богуна в саме серце, і коли б тільки була жива Марина, він, запевне, зовсім покинув би службу, тепер же, лишившись бурлакою, він не наважився покинути працю і з великим болем та нудьгою в серці мусив попрощатися з полком, що їм керував 15 років, і їхати в Павлоч. Проте і там богунові недовго довелося побути,
бо восени він дістав наказ іти з усім полком до Білої церкви, бо, як сповіщав Тетеря, Україна в спільці з Польщею починає війну з Московським царством, що порушило Переяславську умову. Вогун зібрав свій полк і пішов в поход. А в Білій церкві старий полковник побачив багато новин. Понавколо гетьмана майже зовсім не було українських та запорозьких козаків, а все крутилося панки та наймане охоче військо, що звалося затяжним і складалося з німців, угорців та поляків. Стародавні козацькі звичаї, що панували за часів Богдана Хмельницького, тепер зникли. У гетьманських покоях все відбувалося по-панському, на польський зразок. Сам же гетьман намагався вдавати з себе короля. Розкоші, пиха, що були навколо Тетері, не спинили Богуна, і він під час першого побачення висловив йому свою догану. «Що ж це ти робиш, пане гетьмане? Ми, славної пам'яті, тестем твоїм Богданом, все життя своє билися з ляхами за волю України, річки рідної крові пролили, поки визволили її з панського ярма та спорожнили від польського війська. А ти оце знову напустив в рідний край наш польського війська, та ще хочеш і панів напустити, щоб знову ярмо на людей наших надіти. Не по правді ти гетьмана чиниш, і не по Україну дбаєш, а, мабуть, про власну свою користь». Тетеря не звик, щоб з ним так говорили. Він аж позеленів з образи, але здержав себе і, вдаючи байдужого до того, що почув від Богуна, відповів глузливо: «А тобі, любіші московці? Пробач, полковнику, я не знав того. Коли б був знав твої бажання, то поєднався б з Москвою». «Даремно глузуєш, пане гетьмане. Мені однаково чужі й поляки, й московці. Мені любі славні українські козаки, і на їхню силу та міць українського люду годиться гетьманові спиратися, а не на чужинців». Тетеря далі не сперечався, але взяв собі на серце помститися за образу і збутися впертого полковника, що сміє не коритися його наказам та ще й повчати його, як треба гетьманувати. Через кілька день до Білої церкви прибув польський король своїм військом і разом з гетьманом та козацькими полками рушив за Дніпро. Спілка з тими, з ким 16 років воювали, дуже дивувала на Україні всіх козаків та селян, і скрізь були чути гомін незадоволення з того. За кілька тижнів спільники дійшли вже до Глухова, маючи думку йти звідтіля далі, в московські землі. Але глухівчани разом з кількома сотнями козаків, що там стояли, не схотіли впустити ляхів в місто і почали змагатися. Таке становище Тетеря визнав саме підходящим для своєї помсти. Не наважуючись нічого зробити Богонові, щоб не обурити проти себе козаків, він намислив збутися небажаного йому полковника з допомогою короля. А з тією метою він передав козацьке військо Богонові, як наказному гетьманові, а сам вернувся з-під Глухова до Білої церкви, щоб звідтіля написати королеві на Богона наклеп. Одного вечора, після того, як поляки вже кілька разів штурмували Глухів, а глухівчани всякий раз давали їм оціч, Богун та Довбня, сиділи біля полковницького намету та курили люльки. «Чув ти, брате?» – звернувся Богун до побратима. «Якого я сьогодні дістав наказа від короля?» «Як скажеш, то почую», – спокійно відповів Довбня. «Щоб я з козаками добував завтра Глухів разом з ляхами». Довбня здивовано вийняв люльку з рота. «Та там же наші козаки». «То ж тобо й є, що наші козаки. Так отож, король і хоче, щоб ми самі своїх братів вигубляли, бо тоді, бач, йому легше буде нас осідлати. А не діжде, католик проклятий. Адже не діжде, Іване. Ти того не вчиниш». «Зрозуміло, не вчинив. Я радий би лугівчанам помочі дати, а не бити на них. І що воно таке повелося на Україні? Хто кому спільник, а хто кому ворог, я тепер ніяк не розберу».
ляхи, що завжди були нашими найлютішими ворогами, тепер, як гетьман говорить, наші спільники. У Глухові ж сидять наші брати, а гетьман говорить, що то наші вороги. Зажилися, брате, ми з тобою на світі, а через те й не знаємо, на яку ступити. Час нам на той світ виряжатися. Та що й казати, зажилися ми на світі. Та ще й здорово. От під Глуховом глянь, скільки зараз козацьких полків зібралося. А чи ти ж хоча б одного бачив з тих славних товаришів, що вийшли колись разом з нами та Богданом з Січі визволяти Україну? Жодного не бачив. Хіба, може, і ще такі, що були під ті часи зовсім ще молоді, а з товаришів наших немає нікого, всі вже полягли, всі спочивають. І щасливіші вони, брати, за нас, бо знали, що клали голови за волю України. А ми з тобою тепер і не вгадаємо, за що поляжемо. Бо вже не вороги нищать волю України, а свої гетьмани. На другий день Богун не виконав королівського наказу. Не дав помочі полякам, коли вони штурмували Глухів. І глухівчани так погромили поляків, що король мусив зняти облогу і йти за Десну. На поході він зібрав своїх прибічників на нараду з приводу неслухняності наказного гетьмана Богуна. Ставитись вороже до козацького війська король боявся, бо становище поляків і без того було скрутне од московців. «Богун – це найбільший запеклий наш ворог», – скаржився король під час наради. «Він ще за часів Хмельницького не пускав наших землевласників на їхні українські маєтки і тепер не слухає свого гетьмана, чинить те ж саме і навіть мені не хоче коритися». Між різними порадами про те, як вгамувати непохитного козацького ташка, королеві найбільше подобалася вигадка коронного гетьмана Чернецького. Щоб прикликати Богуна та його підручних на нараду до короля, заарештувати їх в польському таборі і потай від козаків розстріляти, як бунтарів. Проте король вагався так вчинити, бо боявся, щоб козаки не помстилися за свого улюбленого полковника. Саме під той час до короля прибув посланець з листом від Тетері, і в тому листі гетьман застерігав короля, нібито Богун хоче при нагоді передатись на бік Москви і з допомогою московського війська захопити навіть самого короля в бранці. Король дуже зрадів, діставши такого листа від гетьмана, бо тепер, скаравши на смерть Богуна, можливо було звернути все на гетьмана. Вичитавши листа всім, що були на нараді, король вже не вагався, припоручив Чернецькому облагодити справу з Богуном, так як він пропонував, вживши всіх заходів до того, щоб козаки не довідалися про те, куди подівся Богун. Епілог. Через кілька день недалеко від міста Новгорода Сіверського та від річки Десни, в таємному закутку віковічної Діброви, стояв прив'язаний до великої ялини славний козацький ватажок Іван Богун. Поруч нього, прив'язаний до другої ялини, стояв побратим його Довбня, а трохи отдалеки від них купою стояли польські пани з своїм коронним гетьманом Чернецьким. Спокійно, іначе з презирством, але без найменшого страху, дивився Богун на своїх одвічних ворогів, польських панів, що набували рушниці йому на смерть. Його спогорда підняте, суворе і навіки запалене вітрами обличчя скрашали довгі білі, як сметана, вуси та пишні рясні брови, що збіглися до самого перенісся, і вся постать оборонця волі України в порівнянні з його ворогами була така велична, як велична правда перед подіями неправди. «Отакою, полковнику, діждали ми з тобою смерті», – обізвався до побратима Довбня. «Мов, злодіїв нас пов'язали та постріляють, немов старих знеселених шкап. Не наші голови, брате, вкриє сором, а їхні», – відповів Богун. «Помирати нам вже час, і за життям я не сумую. А от що крає моє серце перед смертю, що не бачить нашої смерті товариство і ніколи не довідається, куди поділися Богун та Довбня».
Ніхто не розкаже дітям та онукам, якою лукавою зрадою взяли нас пани і як катували. Не заспівають по Україні про нашу смерть Кобзарі, як виспівують про смерть Байди, Нечаї та інших. І помре наша слава, як ми помремо, не лишивши по собі сліду нащадкам на науку. Ну, попрощалися ви вже з життям, обізвався до козаків Чардецький. Спокутували гріхи. Очі богуна заграли з-під сивих брів глузливим вогнем, а вуста усміхнулися. Пане Чернецький, бач, який ти тепер сміливий та грізний, коли я прив'язаний до ялини. А чому ти не вийшов до мене на герць під монастирищем, коли я викликав тебе по лицарському? Чернецький насупився. Він був людиною одважною і поважав старого козацького полковника за його лицарство та його войовничий хист. Але богун був ворогом Польщі, і цього було досить, щоб Чернецький шукав його смерті. Чому не взяв гетьманської булави, коли король доручав їй тобі? Чи розумно ж ти вчинив? Не взяв ти, взяв тетеря. Присягни зараз на підданство королю та на вірну йому службу, і я верну тобі волю. Не на те я, гетьман коронний, весь свій вік з вами воював, щоб на старість вам присягати. Вільним я був, вільним і вмерти хочу. Ну, це твоє діло. А все-таки скажу тобі, хоч ви, козаки, і не присягаєте нам, а як були ви нашим бидлом колись, так і знову будете. Товариші Чернецького зареготали. Віват ясновельможному! Будуть бидлом, будуть! Брешете, собаки! Гукнули разом богуни Довбня. Не діждуть і нащадки ваші, щоб козаки бидлом польським були. Напружилися з серця козаки, щоб порвати мотузки на руках та кинутися на ворогів своїх. Навіть ялини затрусилися від їх могутнього поруху. Але Чернецький махнув рукою до своїх товаришів, і в ту ж мить пролунало більше десятка пострілів. Одгукнулися ті постріли луною по закутках темної діброви, і зашуміли по розлогих біттях віковічних ялин, геть кинулися налякані пострілами звірі та птахи від поганого місця, де скоїлася ганебна подія, і знову в діброві стало тихо, як у домовині. Схилилися до грудей сиві голови українських богатирів, погасли їхні очі, а могутні, вололюбиві душі їхні полинули в горішнє царство шукати правди на тім світі. З Дніпра на Дунаї. Оповідання для юнацтва з часів скасування Запорозької Січі. У козаків-запорожців був дуже гарний звичай, щоб біля всякого статечного козака, не кажучи вже про військову старшину, був один або більше хлопців-недолітків. Ті хлопці в давні часи звалися джурами, а пізніше – молодиками. Джура доглядав коня та зброю свого названого батька-запорожця, ходив разом з ним в походи і навіть в бойовищах ставав йому в пригоді, набиваючи рушницю, викрешуючи вогонь на люльку та приносячи пити. Таким хлопцям, джурам чи молодикам – доводилося під час свого юнацького життя зазнати багато всяких пригод та небезпеки, і через те, доходячи по робочих літ, вони набували собі великого хисту і ставали найзавзятішими козаками. Знаючи такий січовий звичай, запорозький козак Петро Рогоза, почувши, що його батько й мати на Україні померли, а брати Демко, Гнат та Василь лишилися без притулку, привіз усіх їх на Запорозьку Січ, не вважаючи на те, що Гнатові минув тільки 13-й рік, а Василеві всього 10-й. Він зважив, що меншого брата Василя найкраще віддати, поки підросте, на послуги кухарям до січових кабиць. Середнього Гната, щоб придбав доброго військового хисту, він хотів віддати за молодика до полковника Порохні, що ж до старшого бурсака Димка, так того він прямо приписав до Плетнерівського Куреня козаком, бо йому вже пішов 20-й рік.
Під той час, саме у 1772 році, Запорозьке військо лагодилося до походу, щоб разом з російським військом воювати турків, і через те до військового виховання молодих хлопців траплялася добра нагода. Одного дня, не відаючи нічого про думку старшого брата, середній рогоза Гнат порався біля його коня, аж тут до стайні прибіг якийсь молодик і загадав Гнатові раптом бігти до паланки. Хлопець знав уже, що паланкою в Січі звався будинок, де жив кошовий старшиною, та чинилися всякі розпорядки і правився суд. Зляканий побіг він повз січові курені, на майдані.